Доброго вечора, з вами Лимон, і це 14-й стрім по виживанню в грі 7 Days to Die. Я буду сьогодні, як і завжди, в 7 Days to Die грати не сам, тому приємного перегляду. Якраз зараз через Discord зізвонюсь із Сергієм. В планах протриматися до 7 годин, тобто до 3-ї, там, 4-ї ранку. Бо згідно графіку, о 4-й ночі повинні вимкнути світло у мене. Ах, Discord довго завантажується. Бо там щось оновлює. О. Якісь нові стилі додавали. Добрий вечір. Добрий вечір, я якраз в ігру зайшов. Кидаю перенос. Угу. А мене тут ще по башки настукали минулого разу. Так, що? А, у нас ж на бетон переходимо. Точно. Да, постепенно на бетон, потом, я думаю, если все получится перед 7 ночью, стенку улучшим. Ну, возле башни. Якщо Тоже я на бетон. встигну хату покращити до цього моменту. Да. Так а что там надо для создания бетона? Камни, еще что? Камні, пісок, цемент. Камни и песок, да? Ну, пісок. Угу. Камні. А що я... А ти у мене що, булыжники просив, щоб я зробив? Чи що? Ну, оці... Там стенку я не достроив вже ж. А скільки ти казав этих блоків? Та чи 150 чи 200, я не помню. А, то я думаю, мої булыжники крафтяться. Ну, я буду будівництвом займатися. Так що я поки що місто так-ото, може колись да вийду. А я схожу, наверное. Ну, удачі. Я ще фермерством буду паралельно займатися. Угу. О, у мене тепер скрін робиться в 7 Days. Переналаштував. Та ні, воно само. На само. А, ночь на носу, чув. Угу. Так, як я розумію, тут ще нічого не посаджено. Гнилуху собирай, якщо будеш шастать по городу. Угу. Ты, кстати, в курсе, что если нажать на F7, у тебя пропадают значки инвентаря, жизни, короче, и верхнего радара? А якщо ще раз совсем, то і прицел пропадає. Ну да. Полностью. Уже тепер в курсі. А для чого мені це треба було знати? Та я не знаю, я сам понажимав. Випадково. Угу. Зрозумів. А, це ж ти шукав, як скріншот робити. Ну да. Так, що?
Так. Де я велик дів? Я вже вроді не ложив в інвентар. Не, ну, на минулому стрімі ми достатньо багато чого досягли. Да. Та й насищений стрім получився тоді. Так, я щось не поняв. А що, велосипед протютюхав? Переглянь, може ти в ящик його скинув. Крикунья! Та це ж... Ой, вони ламають эти. Тут-то Ну, сука, така, диви, блядь. всі сюди йдуть. Є бігаючий даже. Йоли-пали. У мене з головою проблеми. Йо, підарас, блядь. Ще й Сука, ну це харпун. пиздець. Чув. Опять бігаючий. Там это. Пизда мені. Ебать, я можу що-то. Та пизда. Він этот. Він же шригає. Ай-яй-яй. Ще один бігаючий хелп. Сука, що-то от, блядь, тільки зайшли в гру і вже нас чпокають. Там іще біжуть. Все, затихли. Підараси їбучі, сука. Ну це не я винен. Та понятно. Ти був тут. Тож. Я їбу, блядь, це тепер опять создавать. Ну а як ти Ах, хотів? сука. Та ніяк я не хотів, мене це вже заїбало, блядь. Кожний раз Це після гра цих така. підерів. Така гра. Що ти хотів? Така гра. Не для моїх нервів. А, блядь, тобі ніяка гра не для твоїх нервів. Ну і що я зроблю? А я поп'ю водички. Хавать захотів. Кого? Чувак хавать захотів. Ага. А, блядь, оце головокрушення, конечно, на мене капець як плює. Притормажує мене нормально. А, так. блядь, велосипед, оказується, в мене, він просто поняв такого темно-жовтого цвета, що він в Що ти інвентарі не уголку поняв, що він сховав. там. Да, він такого темного цвета, що там і непонятно, що О, він. якщо що, у нас є похавать. То в мене є з собою, в принципі. Не, я маю Ти на що? увазі, що наготовлено дома. Чуєш, а вони тільки спереді поламали, да? Ну лучше обойти вокруг. Та оце ж обходжу. Бо щось там мене сумніває, що тільки спереду. Ноч. Ну да, хоча на вулиці тільки що був, і я б не сказав, що ніч. Ебать, тут ще... Понял, для того, чтобы сделать бетон, надо камень, песок и цемент. А, ніхера себе. Короче, тоді стінка відпадає у нас. Да я Подожди, а стенку що почти бетон? доделал. Не-не-не, я про ту нам кажу, про нашу. За бетонную имеешь в виду? Ну да. Ну да. А, тут ось поламали скільки. Сука, це піздець, тут так тяжело доставати до нього. Ну супер. Що ж поробиш? Я вам скоро дороблю тобі блоки. Підеш Ага. ставить куди хочеш.
Я, мабуть, все-таки мопед залишу поки що вдома. Ага. Бля, і куди? В цінності закину. Оце капець, яка цінність. А сам буду на велику розматувати. Якщо у нас будуть якісь серйозні вилазки там десь далеко, тоді буду застосовувати його. Ага. У нас поки 1500 бетона крафтиться. А щоб бетон скрафтить, що там? Я ж сказав, камінь, цемент і пісок. Дроблений. Ні-ні-ні. Цемент, щоб скрафтити, що треба? Просто камінь через кузницю перегнать. Це ти сломав? Кого? Опять зомбаки. Просто? Ти тільки спустився, там хтось сломав колья. Та ні. Та ні. Тихо вроді. Десь слева були. Ну, короче, в напрямку дверей. Ти впевнений, що нікого не чув? Ну да, то може я двері так відкривав і ти їй показалось. Ніхуя сел. Двері. Мощно. Ну да. Та все ціле. Ну ладно. Вибачайте. А, на F8 нажимаєш і в тебе показує слева FPS. Таким зеленим. Ага, да. Ну, у мене і без того Steam налаштований Мгм. так, що FPS усі ігри показує, що в Steam. Ні, у мене програмка. Fraps FPS. В принципі, вона в мене пам'ятаю. ще не ноут була. А, блоки доробив, все, можу скинути тобі. Давай. Ти ото вчора писав мені. Мгм. Лучше б ти в інсті написав, а не в этому. А. Не люблю, коли мені в стімі пишуть. А. Та я дивлюсь, ти граєш. Я то і спитав. Да, запис уже завантажений, тому можеш переглянути, якщо цікаво. Я ж не знаю, що ти грав. У мене написано грає в іншу гру. А в Ютубі ж записи. Так. Та йо-моє. Так, ну поехали. Так, яких набоїв треба створити? 7,62. Не їбать, нас тепер менше этих. А, ти казав, вроді би для дробі надо, ні? Ну для дробовика там надо бумага. А що, нема папіру? Ну не знаю. 293. Так, Саня написав. Тобі для дробаша надо создавати? Та создай, в принципі, чо б Скільки? ні. Скільки? Та сотка, я думаю, хватить. І 7,62. Смотря- Мгм. Зависить все від того, скільки у нас там Я, порох. наверно,
9-мм ще 150 поставлю. І остачу порохом на- 7,62. Та у нас тут пороха дохуя було. А скільки? Ну, тепер залишилось 209. А було? Десь до 2000. О, нормально. Коротше, бумагу я поклав до этого, до створення набоїв. Угу. Ми То ж добре. по-іншому її не використовуємо. Що Саня хоче? Просто привіт написав, не знаю. Короче, щоб ти знав, якщо вдруг я пропаду, В тебе світло зникло, я поняв. І затих. о, все. Есть контакт. Ну, у мене даже один блок остався. Цікаво. Та-да. Ну, коротше, дивися, перед я нам улучшив. Іменно там, де ми заходимо через двері, поняв. Я нам улучшив перед до такої степені, що. Як сказати? Перед, коротше, у нас трьохслойний, трьохблочний. А бокові стіни і зад двохблочні. Угу. Тут сміло можна буде залазити по забору, бігати і відстрелювати їх. Еба, конечно, бетонный блок дает 240 XP. Маловато. Ебать, я пойду это, наверное, выпью сейчас от того дедушкина эликсира и удвою опыт. Я, кстати, в цьому, в одиночному режимі дедушкин самогон знайшов. О. Не знаю, що він дає. Ну, типа, 20% этому к бартеру у торгаша. Выгоднее буде. Де підараска, блядь? Я ну нахуй одного оленя сібала. Хто, зомбачка хаває? Пиздец, диви, напала, Ти сука, чого мразь. там учиш? Жовтоглаза, сука. Ну сюди. Роздуплись. Чума, блядь. Каміння треба збирати ще. Ну то я може теж підключусь до цього. Так у нас було багато камнів. А в нас на цемент піде до хрена. Я вже в печку закидую. Ага. Блядь, надо дерева трохи рубануть. Дерева, каміння, основні матеріали, до речі. Та я це їду зараз дерева врубануть, бо мені не хватає. Добре. Я так понял, пиво я дохуя вирощувати не буду. Нахуй нам надо так багато. Чуєш, камні я знаю, де можна добити. Там, де ми селітру і уголь довбали з тобою. Там якраз ти його довбаш і камінь получаєш за це. Ну, в принципі, так. Я зараз, кстати, туди, мабуть, і піду. Добре. Рубка дерев. Херась, я з дерева мед достав. Чого? Сильно. З Дивись, сосни. щоб тебе зараз не захавали эти. Єбать, ти... А ти не забув, що я можу создавати антибіотики? Забув. Надо порошкова селітра, вода, хризантема, гриби і черніка. В принципі, мені не хватає зараз, а мені всього хватає. Я, наверное, сейчас наделаю этих. Тільки надо, наверное, сейчас наделаю семян этого. Семян... Перший раз за ігру такого. я із дерева получу мед. Може, ти тільки замітив? Ні. Я підійшов, почав рубати сосну, і з неї випав мед, баночка меда. Странно, звісно, що це випало із сосни. Ну, нічого. Ні, я Самі тепер не підростали. можу создати этот
Тепер не можу создати гриби. Чо? Ой, мало грибов, надо грибов дохуя посадить. Чернику дохуя О. посадить. Короче, сейчас я поизучаю и займусь. Хризантем тоже до хрена надо посадить. А я ось в КС-ки, короче, грав, поняв. Ну, Поставив свої розширення 4×3, щоб, короче, розтягнуто було. Блять, наскільки легше попадати. Модельки ширше стали, поняв? угу. Чувак, то вибігай, по ньому легше попадати стало. Чи я раніше так не грав, не знаю. Понял тебе. Так. Кстати, той камінь, на якому я виживав в прошлый раз, в 7 ночь, я думаю, вокруг нього сейчас... О, диви, опять! А, подожди, а я Сядь. може якийсь навик прокачав? Если ты возле мене, то тут ламають. Серйозно? Да. Бляха. Хтось сломав возле входа. Так а чого ти не вийшов? Потому що я крафчу семена сейчас. А я далеко. Ну пускай, там уже затихло. Щось сломали, просто предупредив. Поняв? Ябані суки. Та поняв. Так, ще Походу я тикву надо прокачав зняти. який-то навик, що я тепер з дерева можу мед получати. Тільки я таки А не вроде поняв, бы що я- есть якийсь такий навик. Там на удачу, скорее всего. Спереді, кстати, чи ні? Поламали. Та щось справа, ну да, со сторони дверей. Так. Це у нас мелко? Де це? Куча? Так, тут вроді чисто. Вроді все ще видиш чисто. То може ти почув, як я дерево рубаю і воно падає? Не, у нас тут питомцы есть. Ні-ні-ні, я за Коля кажу. Та ні, ти від мене 155 метрів був. Так Куди я он там? ззаді за бугром дерево повалив. Штук 3. Вряд ли. Ну всі колі цілі, я ось. А, все, побачив. Побачив. Я ж не Підараска, настолько блядь, і долбойоб. зламала нехуйово. Серый, я ж не І настолько зламала так. долбойоб. Мразь, йобана, сука. А я Сука, казав. цілий этот сломала, стопку цілу. Гнида, блядь. Ладно, нічого. Так це получилося справа від тебе, да? А я, блядь, зі своєї сторони справа почав обходити. Так, глянемо ізнутрі ще. Мало ли. Короче, я не знаю, що ти будеш делать з утра, но я поїду, наверное, в город. Ну, По магазину про прошвырнусь. мене не думай поки що. Я понял. Так, я по уголь туда, короче. Уи. Чуешь, а у нас селитры дохуя, да? Ну лучше Там, собирать. Пока що почти один стак, но лучше собирать. Почти один стак, да? Мгм. Не, ну я пока уголька пособираю, у нас угля там вроде маловато, да? Я ничуть не против. Да, угля надо тоже. На порох прям капец как надо.
Чуєш, ну ти ж той уголь весь потратив, коли ми прошлий раз з Ну тобою тут долбали? осталося всього 25. Як ти думаєш, цього до хрена? По Ну, сравнению я с ж тем, таки- то, що ми 1500 на этот. Ні, я ж і питав у тебе, що ми тоді просто прошлий раз з тобою долбали, я питав, чи ти їх использував чи ні. Конечно, да. Ага, ну все тоді. Тоді хай селітра поки лежить, поки углем займуся, а потім, якщо що, до селітри дойду. Я якраз забрав металічне коп'є, яке ти создав. Угу. Модифікації йобнеш на нього якраз. Уже. Мгм. Блядь, так Ну, двері чисто. пугающе закриваються, що аж страшно самому, блядь. Чи й собі создать коп'ю. Ай, блядь, це вже я винен. Тільки я не почув нічого. Ха. Коротше, не знаю, но там, де ми зараз з тобою це возле дома, у нас просто скільки всього настроєно, що в мене там до 47 FPS просідає. У мене поки що Тут, FPS 40. Тут, де я рубаю, коротше, тут нормально. Ну, типа, тут, де я зараз добу этот. Дупло довбиш, я понял. Уголь. А, уголь. А я думав дупло. Чуєш, а ти не на вулиці часом, ні? Ну, вулиці. Блять, а як би отсюда вилізти тепер, щоб тобі скинуть м'ясо? Німет. А ладно. Прийдеш сам, принесеш полож куди треба. Угу. Так, основною цілю це грибочки посадити. Правда, з них попробуй ще это, семена надибай. Ой, из камня дробленый песок делается, кстати. Я не знал. Да я що ж вже поставив зробити це в бетономішалці. Ага. Ну, в принципі, як я загружу повністю бетономішалку, що зараз уже зроблено, я зараз досажу і я тоді буду поутру пиздувати в город за гнилью. Ага. Ну вместе підемо тоді. Бо камінь Якраз довбати ж- як-тось поки що не хочу. Якраз щось і лутанем. Дрова надо ще, походу. Ну, дрова самому мені, конечно, не легко, ну. Що робити? Ночі буде тільки довбати. О, подожди, 28 ночь, це ж у нас уже. Ага. Угу. Що, ага, угу. 28 ночь у нас же ж цей. Ми пережили Сьома. вже. А, ось, подожди, 21, 20... А, я понял, про що. М, Ага. Да-да-да. Да-да. Буде весело. Бать тут угля, капець, я ось роздовбав жилу, тут трендець ось скільки. Ну, дивись, той камінь, на якому я прошлий раз виживав. Я думаю, його щас обставити цими. Кольями. Не-не-не, колья то само собой. Создать булыжники. І, короче, поставити вокруг нього. Щоб вони не запригували, поняв? Угу. В три блоки в висоту поставити оці. Що ти мені тільки що крафтив? Кирпічні блоки. Ну. По лестнице залізу, лестницю сломаю, короче, і буду там відбиватися. Угу. Ну, я знаю, що вони ж можуть друг на друга запригувати. Так що будемо якось пробувати по-другому відбиватися. Нічого, у мене буде дробовик, буде пістолет. Ну и автомат, соответственно. В цей раз я возьму 300 патронов с собой. Чуєш, а ти, кстати, 9-мм патронов до хера создав? Не, 150 поставив крафтить. Ага. Ну, ти ж не акцентував увагу на них. Та я понял, ну глянуть скільки у мене, 37. Ну, Ну, я мог і більше поставити, но... ну короче, ти, якщо що, мені 20 штук даси? Да. Угу. У мене поки обрез. У мене тут 121 патрон. Ну обрез вали не херово, так якщо вблизі. Прямо ж руки ноги обриває. Ну, я ж Но чуть не пістолет хай буде на запас. Да.
бо все-таки, як не крути, обріз він трохи довше перезаряджається, ніж пістолет. Так, ну дивися. Ага, каже. Я прокачав благословення, і в мене воно пише, що, кажется, ви благословлены находить великую добычу везде, куда смотрите, 20% бонуса добычи. Добыча идет на 60% быстрее. Угу. Охотник за сокровищами. Расхититель. Гробниц? Ти що, Лара Крофт? Написано, на каждые 7 выкопанных блоков радиус поиска сокровищ снижается на 1 метр. Без умения нужно выкапывать по 10 блоков. В сокровищах будет на 10% больше предметов. Угу. И сбор трофеев, сборщик барахла. Я понял. Кстати, а знаєш, чим ці навики полезні? Оці 3 я прокачав в одиночному квесту. режимі. Ні, навіть не для квестів. У мене чувак дуже швидко обискує ящики, поняв? Угу. Прям дуже швидко. Моментально, там, сию секунду, так тільки нажав на ящик, хоп, сразу появилось, забрав. Угу, понял. Дуже удобно. Если там, допустим, тобі надо что-то быстренько забрать, а сзади зомби, ты так підбіг, хоп, клац, і смився. Ну це, если я не ошибаюсь, це, наверное... Збор трофеїв, скорее всего, я прокачав, і він мені почав давати тоді. Мед. Ні-ні-ні, не мед, а цей, бистрий поиск. А за мед я, кстати, не знаю, це треба дивитися, що тут я вообще таке прокачував, що мені дало воно. Наверное, один із цих 3 навиків, тому що раніше, поки я їх не прокачував, воно не було такого. Ти думаєш, мені цього хліба хватить? Ну це дуже полезно. Що мед дає. Бачиш, майже ж лічебний. Ну да. Так що, смачно. Перезвони Женьки. Спасибо. Спитаю, що вона хотіла. Типа я тут траншеї нарив. Фу. Мабуть, я все-таки міні-байк теж так само, як ти кажеш, оставлю. Ну, Якраз і бензин економити. економніше, да, економніше велик. Да, я ж кажу, було б дуже хорошо, якщо б зробили ще так, що можна на ходу стріляти. Там їдеш, допустим, і стріляєш там. Це було б дуже удобно. Чую, деренчить рядом. Хто? Ти. Та ні, я добув. Бо тебе на мопеді рядом проїхав хтось. Ні-ні-ні. Я ось в шахті собі довбу уголь. От і рано. Ти це за графіки сказав, я тобі скажу, що, от, не знаю. Якщо типа 2, там 10 плюс, 2 мінус, то я б не сказав, що це прям погано. Ну так. Ти не поняв, там із 4 вже ж я ж тобі казав. До 10 Вечора чи утра?
вечора. Мгм. Типу, мінус 2 плюс 4. От за що я казав. Ну, то есть це буде з 4 до 10. Не По буде графікам другим. Мгм. Вони не соблюдають графіки, я тобі скажу. Вообще. Потому що у нас виключають як хотять. Хоча в нас теж графіки є, а воно виключається світ так як. Я не знаю. Опять крикунія, блін. Біжу я біля тебе. Да, призвала. Ага. Роз'їбав з тої сторони. Вон ідуть зомбаки. Там ще Ну, справа. там отбивай. Оба! На нахер. Там ще, он все-таки строїть. Ох, єле остановив його. Сняв одного. Ще один. А, сука. Де? Ну як не вгаманиться, запригнув сюди. Здох. Він Сука, поламав. та хтось. я понял винос. Пидорасы, блядь. Ну там чисто починить, не создавать. Внутри, не? Да. Пиздец. Ну я вчасно їх знімати почав. Так що тут Ну, то, це, то це хорошо. це вже плюс. Смачно. Сейчас заодно воды попью. Угу. Ба, який тепер вигляд має наша хата. Угу. Повністю бетонна. Тільки, щоб далі покращувати, треба стальні слідки до хрена. Ну да, це ж на сталь уже переходить, а сталь там, мені кажеться, 1015 урона потребує. Я, кстати, далі бетона ще не улучшав. Ну нічого, все в цьому, як його. Попереду. О, твоя кам'яна стріла валялась. Угу. О, мені повезло, мені не прийшлося строїти блоки, щоб достати. Угу. Так, ну що? А, я думаю, нахрена я землю взяв. Тепер вспомнив. Байк надо виложити. Так, мед у нас в медикаментах буде лежати. А він там і лежить. Угу. Так, що я ще хотів? Шкуру куди в нас ложим? Ага, все, побачив. Різне перше. Побачив. Щас я повилажу і шурую в город. Я... Угольок у нас Зачекай мене. 1800 теж буду. є. Чи ж не ти скажу, у нас з камнями не так проблематично. Ну, звісно. Пока що. Конечно, блин. Я ж там, блядь, довбав капець. Скільки. Вопрос. Куди мені пісок ложить? Будматеріали. Угу. Так, я, мабуть, печку сейчас потушу, потому что она крикунью призывает. Хотя нет, тушить я не буду, я добавлю ще цемента. А я б на твоєму місці потушив би. Та похуй. Вони без нас тут не вештаються. Ну це да. Це прямо як в The Forest так же само. Поки мене нема дома,
Вони бігають тільки там, де я нахожусь. Так. Угу. Ну все. Let's go, everybody. Wait, please. Я скину. Бля, ну хата якось поприкольні стала виглядіти ізнутрі даже. Та я ще не долучав. Що, є міста? Да, Ти маєш в На виду ці криші. бокові? да. Ну і на криші. Так, а це не обов'язково, я б сказав. А, це ж бункер, ёпта. Я ж кажу, я в одиночному режимі як создав другу базу, так я там прикольно так зробив. Іменно на пагорбі це все построїв. І, коротше, землею це все покрив. Слухай, а ти не Ну, хочеш типа- создать булыжник? Хто-то тут поламав вообще-то. Кого? Кого поламав? Булыжник надо. Так, а мені треба земля. Землі там в будматеріалах дохуя. Е, А, не, я сам создам. Все. У мене якраз земля і камінь. Все, починив. А то, якщо не починиш, типу, блок, воно не дає його апати. Поняв? ага. Зараз викину будматеріали. Так, рекомендую поїсти перед тим, як іти. Візьми хавку. На всякий случай. Я візьму 5 штучок, 2 собі залишу, одну з'їм і 2 тобі віддам. Угу. Я Добре. думаю, тебе влаштовує це. Ну да. У мене ще з прошлого разу, як він картошку з м'яса з'їв, до сих пор їсти поки не хоче. Угу. Та мене та їсти теж поки що не хоче. Ти напився, я ні. Можеш подойти зараз подобрати этот хавчик. Щас, я землі хочу надовбати. Та землі хватає. Не, ну її, конечно, Не, не. добрати теж надо. Щоб оттуда не брати, Угу. я поки тут не довбав. Просто я землю ще застосовую для других цілей. Угу. Кстати, а що може бути в КС, що от Саня, однокласник мій, що в нього, коли ми з ним заходимо на парник або ще щось, типа, теж, типа, написано, цей матч не впливає на звання. В нього, мабуть, немає віп статуса, да? Він не купив КС і він гуляє так. Ага, поняв. Поняв. Кажу, подивився, скільки стоїть зараз 7-дейка. Гребать нам повезло тоді. Скільки? 327 гривень. Тю. Ну повезло нам. На сотку дороже. А чого на сотку? Я за 87 гривень її тоді Я купив. за в школі. 200. А, Мгм. Це мені її Ну, значить- подарили вроді би даже. так нормально. Коли вона по такій ціні була. То Льоха сказав, такий думаю, ну херіозно, що за ігра? Зайде, не зайде, думаю, ну, вдруг зайде, так не так і дорого вона стоїть. Бац, нормально, думаю. Повезло. Так, тобі эти стріли дать? Скільки в мене їх. А скільки ти можеш дати? 138. Та то багато. Мені хоча б штук 70 дай. Окей, мені вообще хорошо. А ти з чим будеш? А в мене їх вообще всього 300... Ні. Чи 288. Ну давай, скільки не жалко, короче. Ти там 20 патронів просив? Да. Да, і такий підбігає. Як это, птенчик, який просто їсти. Все, Так, я булыжники создаю, если надо. 338 штук. мені поки не надо. Создавай для себе. Ну і да, я ж хочу камінь то обставити. Типа це ми. Куда пиздуємо, кстати? Та я не знаю, поїхали туди кудись подальше. Давай ото на этот СВ, ВСВ. Ми там ще не були. Паш- Поїхали. Селітра лежить.
Нормально. Или то свинец? Нет, то свинец. Сейчас сижу, шубу хаваю. Нормально. Угу. Я якось не любитель шуби. Рибу не люблю. Опа. Гниль. Нашов. Грибаті ці почтові ящики полезна штука. Чим? Тут скільки, ну, скільки можна книжок понаходить. Ну, не зовсім. Книжний Я шкафчики багато лучше. Ні, ну то понятно, ну а так їдеш. Не з того, не з цього, бац. Лежить. Радує, що завтра вихідний. Так, що там, може до торговця заїхати, задання яке взяти чи не, нахер. Як хоч. Уголь знайшов місто. Сейчас О. хрестик поставлю. Угу. Ась опять книжку знайшов тут. О, так о! Кстати, ми ж цей дом проходили. Дуй до мене. Ми якраз хотіли його залутати, помниш? Блін, я Точно. від тебе уїхав за 3 пізди, а ти на мене от так. Ми цей дом з тобою проїжджали, коли залутані були, і ти такий кажеш, 4 черепа ми тут не були, треба буде колись заїхати. Я оце якраз мимо нього приїхав і вспомнив. Неплохо, неплохо. Блядь, тільки. Що я туплю, у мене ж блок є. Не хватає. Я тебе скажу, ебать, нихуя, я этому зомбаку разрезал морду В смысле? этим железным копьем. А, скажи тему. Угу. Ну, если не хочешь за мной тут, Да так я сам. подожди, я уже рядом тут, чуть-чуть. Я б тобі советував би заїжджати збоку, тут, кстати, можна буде нормально зайти. Ага, тут все закрито. А через канализацию не варик, тут якраз труба он веде. Я не знаю, я не пробував. Ну, он збоку там десь можна зайти. О, чувиха пришла до мене, шмотки под... Опа. 19 патронов надыбал. Футболка. Оба, давай сюда. Подожди. Я тебе сейчас, блядь, попрыгаю. Та я не тобі Я кажу. через туннельчик иду. Ой-ой-ой. А тут страшно, оказывается. Ах, чё ж ты, ебать, він ще ухиляется. Ты ухилян, блин. Пиздуй напередок, да? М. Я тут, короче, якоїсь каналізації. Ой-ой-ой. О, жовта глазка. Я тут уже внутри. Я тоже. В самом помещении. И... Воу! Так. Шматье уборщика. Ой-ой, моя тут ломляться. Желтоглазка тоже. Я видохся. Так, передохну трохи. Чи що тебе, походу, жирний цей кабан там? Не, в мене лісник. Все, завалив. На. У мене 37 левел. Як коп'є рішає, ти скажу. Плюс у О, мене чуєш, у мене 30-й. 3... Не, у мене вроді би 37. А у мене 30-й. Ну, типа, я имею в виду, що у мене теж повисилось. Одновременно на столі. А, понял. Що ти там? Опа. Короткоствол. А ну. О, до оружия дає. Пістолети. Два ремкомплекта Качество. нашел. Опа. Желтоглазый бегун. О, ти Вроде понял, я завалив. тепер... Я можу тепер обичний пістолет создати.
Чудово. Ну цей, що у нас зараз з тобою первоуровня. Це дуже хорошо. До першого уровня і я вроді би можу создавати. Якщо Ну, не у мене не помиляюсь. було, у мене тільки прокачало. Тобто уже не надо буде револьвер той ёбаний создавати. Угу. Так. Вояка. Привіт. Ну, пока без мене. Та я справлюсь. Угу. Мінус башка. Блядь, бажаю цей обрез. Я тут тачку порозбираю. Кстати, ти ключ взяв? Да, ключ со мною. Отлично. Можна тачки розбирати. Ну і все електричество. Костя, отмички є? От блін, от ти вспомнив, конечно, коли я їх не взяв. Нема. Тут великий сейф. якщо що. Їдь додому. Тут недалеко. Я не можу, я на втором етаже. Тобі проще буде. Я вже загружений, кстати, на 7 ячеек. Короче, ламать будем. Я їбав вертатися додому. Вояка, успокойся. Хто тобі розрішав мене бити? А де він дівся? Він що, сквозь текстури упав? Походу до Можливо. тебе упав. Е-е-е. Я так не Ну, у мене гуляю. нема. Гнилуху не забувай. Так, кушать хоче, кушать маленький. Опа. Ти, кстати, в курсі, що старий сендвіч со срамом, він жизньки забирає? Знаю. А раніше такого вроді не було. Було. Да? Да. То ти просто колись положив медикаменти, кажеш, жизнь восстанавливає. Нет. Я його положив туди, потому що він нужен для антибіотиків. І наоборот не вставав. Йобаний в рот, де це шариш? Ой, мене тут товстий, ще й жовтоглазий. Тільки не товстий жовтоглазий, а. Два в одному, да? Короче, тут двоє. Мене зажимають. Оп, а я зараз беру пестики. Завалив його, навірно. Ні. А тепер. Тепер да. Ха-ха-ха, сосаємо. Ба. Так. Ліфт закритий. А, я понял тепер, за що ти кажеш. Тож він побискує і час тратить. Ну да. Понял. А то моментально, так понял. Класс, Дверь класс. закриті, тут, кстати, пушка торчить. Хм. Ебать, тут дверь ломать придется. Блядь, якийсь слабенький домик, щось тут мало всього. Якісь же эти, блядь, бронировані двері. А если Ого. вот так? Вы перегружены. А, тут, возможно, я даже лазейку сейчас найду. Да? Да. Ломать не придется, походу. Урон із-под тяжка, знаєш, кого вбив? Пригуна цього їбучого. О, я реально нычку нашел. Оп. Оп. И ломать не пришлось. Краткоствол. Читать. Водички А я не много знаю, понаходил. Ключ від дверей знайшов. Відкрив. Я на 7 перегружений. Я вже на 13. Улучшение для лопаты нашел. Блин, я до тебя добраться не можем, а тут закрыто. Забетонировано, я бы сказал. Мгм. Колись мені казав, хто... О, дві отмички. Чудово. Но лучше мені їх засейвить. Ну да, в тебе може швидше вийде відкрити. Бо навик качав. 8 патронів магнум. У Мгм. нас магнумних патронів вже є. Та я ще забрав.
Та лишнім не буде. Вот іменно. Слухай, а ти не можеш на перший поверх спуститися? Та щас він у мене загружений трохи. Просто я тут думаю, чи мені. Бетон. Ні, двері проще буде ламати. Ковбойські сапоги. Можна спускатися. Та ти поздно вже сказав. Тоді помагай. Топором лучше. Дякую. Чисто это. Забрався до тебе бандит. А ти ще Та-да. помог йому. Пішли, кстати. Ти Я тут тобі все дам облутав? отмичку. Де, на першому етажі? Да. Не знаю, подивись, може що пропустив. Та все Потому щас. що я тут і відбивався, і Да, пропустив. лутав, коротше. Пішли на вторий поверх, сундук відкрию. Зачекай. Долутаю вже до кінця. Не бросай же все. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ага, ще один шкафчик знайшов. Гвозді надибав, костку і клей. Клей це ти що? Що ми тут галяк? Воду уже вихлібали. Кстати, є так. варік, що в мене через 20 минут може світ потухнути. Там побачимо. Дай скинь отмичку. Так ось, іди до мене. Ти ось біля мене вже. Момент істини. Прикольно було б, якщо б з одної отмички. Прикольно. І що там? Пистолет второго уровня, ого! Ого. Железная стрела и книжки. Пару книжек, добирай стріли, наверное. Угу. Бо мене вже нікуди класти. Второго уровня це хорошо. Надо буде пофіксити його. В плані пофіксити. Фікс вчинить. А. Я знаю, що кажуть в іграх пофіксить, типа убрать. Ну не... Починить баг. А, ну я понял, ну ті просто чисто кажуть, Фікс там каже, чинити. Ну, ремонтувати. пофіксили там то, пофіксили то. Поубрали. Я ж перепитав чого. Бля, щось тут. О! Тут во двор можна вийти. О, тут диви, колюча проволока. Де? О! Добре утро. Собачки? Ні. О, бачу. На диван упав. Ебать тут проволока, конечно, ти себе в ловушку загнав. О, так і стой, він об колючу проволоку якраз зацепився, чув? Заманюй на Да, проволоку. М. Ти будь там. О, тут, если я правильно понял. Де долбойоб. Нет, неправильно я понял. Давай, давай, дружочек. Чо ти, Ящик Давай, со давай. снаряжением, тут ще за эти. Пінап. Ой, собачка! У мене була. Рибатин кончений, ля, застряв. Ой, вояки тута. Троє. Я отстрелююсь. Мучився він з цією сіткою, мучився, в итоге я його добив. Тут надо твоя допомога. Грузоподйомна. Зараз. О, з грузоподйомністю проблема. У мене теж. Вообще нікуди лежить. 17 загруженості. Ще якась палатка тут. Інтересненько. Тут эти железные стрелы, в тебе вони точно есть. Надо забрать. Тут є. О, ящик. Тут военная база была, походу. Может быть.
Бо я ящики з цинками бачу. О, і я железне коп'є знайшов. Якого рівня? А що? М, Чудово. Якраз помниш, я ж його теж хотів создати. Не прийшлось создавати. Да. Воно якесь ржаве, таке страшне. Забирайся сюди. Тут патрони для дробаша, має нікуди їх брати. Що там армійські товари? О, кастет надо. Автомат АК-47, Я качество кастет 2. розберу. Ху-ху-ху. Качество 2, ти понял? Да. Прожектор розібрати може. Ты это, подбери там железные стрелы в ящик справа, Де? там де колючая проволока внизу. Аби же дойти міг. Так і дойдеш, куди ти йдеш. Він просто єлі йде в мене. Забрав. Так, ти предлагаю поїхати додому згрузитися і вернутися назад кудись сюди, в цю сторону. Забрав, да? Да, Угу, погнали. рибак ти побіг на веселі. Я єлі йду У вообще. мене 10 загруженості, я все одно намагаюсь все-таки Мгм. вибігти звідси. Так, все, рем набори закончились. Могу тобі, має 4 штуки, 2 скинуть можу. Ну, скидуй. Якщо є куди брати. Да, є, я ж тільки що освободив слот последній. Ну от подходь. Щас я води з басейна поп'ю. Блять. Як собака дика. А вдруг щас пить захоче, вже пить не надо буде, тут якраз попив. Блять, сюди ссалиш по-любому. І Всі срави. так делають. Всі так делають. Ага. Именно собственный бассейн. До туалета не дошли и решили посрать там. Такі втихаря, блять, водичку подогрів і все. А хули? В своем бассейне, да? М. Подожди. Да я его. Ну ладно. Та мені інтересно, чи мед випаде опять. Кинь мені рем набори. Так, викину ці сім'я. І траву викину нахер. Що, валим на геліки. Зачекай. О, я смог починить сейчас этот пестик. Угу. О, каналізація. Я через неї зашел. Нічого там цікавого нема. Я уже облутал. Угу. Я хлебаю водичку. Угу. Рандон-дон. Оце так налутали хату. Ну да. Пойдет, чё бы не. Бля. Камні дорогу перебігають.
Короче, я так понял, 18 загруженості це максималка. Бля. Більше не загрузиш. Можна міні-байк загрузити. Кстати. Це да. Це тільки в таких случаях його можна брати. Угу. А прикинь, як машина буде. Угу. Ой, я в шипи прям заїхав. Красавчик, що сказати. Тільки я їх не сломав, я просто застряв там. Дивись мені. Ну-ну. Не парся. Очкує він там. Та париться буду по-любому, тому що на вулиці жара. Так що тут хоч не хочеш, любий буде паритися. Якраз перевірю, що там у нас по виробництву. Ага, цемент доробила. Ебать, тут песок пошел на виробництво. До речі, набоїв нормально так понаходив. То добре. Серебряні пулі... Ой, пулі сюди не треба складувати. Пулі для створення набоїв складувати. А я куди сложив? А ти там, де саме набої положив. Так я патрони туди і ложу, тому що ну, якби. Не, я имею в виду пули для создания. А. Водичку надо буде Тут перекипятити. металлические шипы. Каждое успешное попадание снижает показатель брони противника на 20%. Можно на дубину поставить гвозди. Гвозді є? Да, А ну на давай. дубину. Модификация для оружия. Блядь, у мене ж тут, наверное, один слот. А ні, можу. Вот, Ні, не ба... можу. Блин, ну... Тут щось одне. Сорян. О. Но Отак мені, буде, мені кажется, вони по пизде будуть. чим колюча проволока. Так Да. диви, як виглядає прикольно. Ага, ебать, красиво. Чуєш, а ти мені ремнабори так і не скинув. Скинув. Серйозно? Да, А, я їх, мабуть, положив. ти їх склав. Да. Так, що мені ще треба виложити? Цінності. Що в мене з цінності є? Та ніхера, в принципі. Так, набої я ложу в набої, правильно? Правильно. А те, що створювати, кладеш рядом ящик є. Угу. Чуєш, а цементи в будматеріали? Да. Угу. Так, одяг. Треба буде ще одяг перебрати. Та да. Так. Короче, я пока отлучусь по делам. Де воно там у мене? Ага, все. Яким? О, чуешь? А ну-ка я сейчас создам АК другого уровня. Точно. Что тут для цього надо? Слиток железа 20 штук, части автомата 2 штуки, клейкая лента, синтетический мусор и пружина. Ага. О, патроны, кстати, скрафтились тут багато. Я знаю. Клейкой ленты у нас беда. І це я создам. знаю. У нас тут 37 клея есть, я создам штук 6. Хай буде Як цього. хочеш. Ну, щоб не весь клей тратить.
бо вдруг понадобиться бачу. щас клей. Чтоб 1400 бетона создалось, надо 51 минута реального времени. Ого. Нормально. Так, пружина мені надо, синтетический мусор мені надо. Слитки надо мені. Чи ж я забув, де в нас слитки лежать? А, Будут все, материалы. все, все, все. Части автомата, части автомата, части. Так, все, кашка создається. Какашка. Так. Я на всяк випадок взяв всі бабки. І ці отмички теж бери, Да, так і поки не зробив. забудь. Прикинь, я не знав до тих пор, як пользуватися фонариком, поки не поняв, що треба просто нажати кнопку F. Так це Ну, ми з тобою я вияснили. не про налобний фонарик поняв. М. Очевидно. Та да. Пісок до крафтила. Тепер буде їбашить этот. Поки що пісок Короче, у мене скинув, там буде матеріал. Калаш буде крафтитися після твоїх патронів. Я там патрони сложив, тому що там слоти забиті були, вже поняв. Ламають. Да. Опа, помощь надо. Сейчас на кришу залізу. Єба їх тут до хрена. Ти їх поки на себе відвлікай. Угу. Бажано подальше від всяких. А я їх хуярю. Коп'є попробую зараз, давно не пробував. На. Ти будто би лопатою пиздиш. Збоку виглядає так. Опа. Аптечка є. Все. Ну підараси, сука. Ну як. Що, поламали все-таки? Та да. М? Ну не поламали, а іменно. Ну, Ти поняв. повредили. Не понял. Штук 6 як мінімум. Слухай, там... А, нема нічого. Я забрав його. Угу. Якщо ти про мішок. Добре. Та ні, все-таки один поламали. І, к щастю, він у мене є. Якраз один. То. Колья. М. Хе, я якраз чекав, мабуть. Чого так сложно, ё-моё, це, блін, подобраться, щоб отремонтировать, елки-палки. Слухай, вообще, я думаю, ти можеш забити хер на ремонт цих этих. Ні, це дуже важно. Скоро в нас вся хата в бетоні буде, а потім я на башню перейду. Угу. Я готов. Кстати, тут книжка... А, подожди, це з хламом. А я думав, що то з автомобілями зв'язано. М. Так, що я хотів, подожди. Так. О, патрони на дробаш у мене вже 157. Угу. Я там трохи взяв якраз тих, що скрафтилися, половину положив. Слухай, Так, бінти я взять. Бінти? Давай хоча б один бінт, щоб був у кожного по одному. Да, давай. А то вдруг укусять. Возьми ще з собою, не забув отмички, Я вже ні? отмички всі забрав і все, я виходжу, більш нічого не каже мені. Ага. Ти диви упиздив.
Та я до камня сюди приїхав. Подивитися, що тут. Колья ще стоять. Так, ну, в Стій! принципі, Ти як это, як ото у американців машини на этому. кузнечик, да? Гідравліка. Ну, ті, то, що підстрибують машині. Ну, гідравліка, я понял. Уяу. Чуєш, може комбайнер забрати? Не надо. Чого? Не внесеш. Та да. Я думаю, там, кстати, двигатель точно должен быть. Возможно, даже не один. Ну дивлюся, він тільки з салону його розбирав. М. Нормально ти так від мене ошвендюрив. Риба, диви, 2 цих. Одразу лежать. 2 гнізда. Свинець знайшов. Блядь, їбать мені цей лук нравиться, він такий скорий, поняв, в нього тільки быстро натягується. Угу. Блядь, Я- прикинь, так Прикинь, настане момент. А, кажи, я кажи. сейчас стою возле той точки, а це був недавно уголь. Угу. Кажу, прикинь, дойдемо скоро до такого, що у нас буде механізована пушка стоять, а не одна. І нам не треба буде просто відбиватися від зомбаків. Ну йди сюди. Тільки ремонтувати і перезаряджати. Ну да. Срачельник зарядив, да? На. Поспи трохи, братан. О, свинінець. Свинінос. О, там Да, ще, бач. мабуть, якийсь город или мені. А, то продовження городу. Так, десь тут. Не забувай про яйця. Опа, якраз ти тільки сказав, якраз замітив. Якраз і яйцо появилось. Так, подожди. Мені треба з дерева мед. Буде, ні? Чи з цього не дадись? Не дасись. Може і Не бути. дасись? Ні, нема. А, це сухе дерево. А ну-ка, Ебать, ти до сосни поїхали. в сухом дереві. А мало ли. Странно. Більше не дає щось. Може це там... Там 1 на 10 Я дерев. десь рядом з якоюсь фермою. Мгм. Оказывается, проволока есть. А, 2 черепа. Тут, походу, пасіка. Мгм. Так, О, 10 часов. якщо це пасіка, В районі 5 минут може пропасти світ. у мене Якщо вже ровно 10. Ну, у мене теж ровно, я ж кажу, воно з опозданням іноді буває. Зараз може так чисто внезапно бац. Мгм. Десь ти тут. Я на фермі. Обідно знаєш, що буде, що потім зареспавнюся тут. Та-да. Ну що, стою після такого удару. Їсти хоче якраз. Оп. Ням-ням. А, якась кукурудзу позбираю. Я рішив уліки порозбивати. Порозбивати топором. Да. І що там? Ніхера. Я думав, мед буде. Я тоже, кстати, думал. Тільки я ще не дошел до них. Ой, є ще все-таки зелені кукурудзинки.
О, книжку в почтовом ящике нашел. Бой в городских условиях. Хм. Щось полезне научился. Наверное. А, тут відкрито, ага. Дома є хто? Да походу да, он окно ломает. Тут ж я вам уже, оп. Ебам и тычкуем в задницю. Та ну да. Прикань, вона була девственницей всю свою жизнь, и мы її таки тут палками виїбали. А така, ну хоть Та ну да. якось. Охотничье ружье, качество 3. Собака? Ова. Та ні. А, ну забирай. в Мені принципі, скоро я думав забрати. черепашку прийдеться вигулювати. Ого. То, конечно, нормально. Деревянная дубинка, качество 4. А що забирати? Та я прогниль кажу. А, да, я її О. вже. Чуешь, на хавчик. Ой, не хавчик, а этот. Книжку. Про хавчик. Ну, ще одна кастрюля. Нас походу обошли. Да. Чувак глаз весь потерял. Алло, Да. не пугай. То замовк так. Так. Та вроде... Не знаю, тут одноэтажное оно, да? Ага. Ты ж это обращаешь внимание на мусор, який за поломанной дверкой тумбочки, например. Та хер його знає. О! Подожди, тут дрова лежать, надо їх розрубати. Я в этом Значит- в саду сейчас и тут трое. Таки откуда тут проститутка от мені непонятно. А ти думаєш, фермер їбаться не хоче? Ну, кто знает. Семена Так. картошки. Патрони, ага. А ну-ка, конструктивне усилення, це на лук, ні? То на все. І тут Так, а що воно мені дає? типа прочность конструкции не ломать. Еба, я с первой тычки могу Ага. въебывать этих. Теперь зомбарей. Чуєш, тобі модифікація на лук, подавитель радіації надо? У нас подавитель радиации вроде бы валяется дома, и на лук у меня уже нема места. А, нехай лежить тоді в мене. Забирай, пускай. Продамо О. торгашу. Та понятно, він у мене і так лежить. О, дрова. Забирай Сюда. тоже. Синтетика. Ух ты, тут еще и подвальчик есть. Интересно. А ти що мусор не лутаєш? Нихуя тут. Тут я нашел место одно интересное. Генератор не розбираєш. Слідка железа дає. Да за тобой попробую еще книжки успеть найти. 4 слідка получив. Жердяй! А як Ой, ти, сейчас блядь, як ти... подорвется! Я этот... Да, він взорвался. Другого зомбака завалил. Прикольно. Спасибо, жердяй. Ти де? А, він ще й мені ящики заодно відкрив. Пф, вообще охуенно.
Я не можу понять, де ти єсть. Внизу. А тут ще. Ще й щось железне сломав. Ну ладно. Внизу ось де. Все, або Фу. там уже нічого шукати. Ну що там толково нашов? Так, книжки. О, дерев'яний лук второго качества. Угу. Тепер Нормально. дробовик із труби п'ятого качества. Тобі на Ай, дробаш патрони дать? Та давай. Да. Угу. Щоб і в моє місце не повтор... Ай, блять. Та да. А ну трактор розібрати. Не утянеш. Ну розбирається. Селітра ось лежить. Подовби поки я трактор розбираю. Ебать, тут 2500 нахуй. Черепашка проситься на волю. Так випусти її в ігру. Ну. Слушай, если не ошибаюсь, то если вместе нажать Escape, то в обоих игра останавливается. Угу. Давай проверим. Давай. Ты нажал? Одновременно треба це зробити. Давай. 3, 2, 1. Та ні, у мене дерева шатаються. Не, Птички такая співають. сама І ти хуйня. ходиш. Согласен с тобой. Что-то не то. Знаешь, мне показалось минулого раза. Прикань, в мене кошак універсальний. Солдат? Не, універсальний кошак. Таракана вулове. Ну так, хорошо ж. Тобі Охуєнно. вже вбивати не приходиться. Да, знаешь, А им таких ча- крупных ловишь, что я вообще в ахуе. А їм чаще треба буде ходити тепер на похорони. Ну да. А Чуєш, що ну ти мишей вже же немає, добався? поки Так. тараканів ловить. Та в общагі тільки таракани. Миші це що таке? Якщо це непонятне, що це. Має перегруз, кстати, на один этот. Що ти селітру оставив? А я думав, що я додовбав. Та ні, тут ось ще є. Что и улучшение, модификация, складной приклад. Улучшает управляемость оружия при стрельбе в движении от бедра. Диви тут його скільки, йолки-палки. Части гранатомета. Улучшение на лопату. Блин. Создать би його побыстрее вже. Гранатомет. Угу. Слухай, куда дальше едем? А я ще селітру довбу. Тут жила така здорова, що капець. Ой-ой, щось я провалився дуже глибоко. Ну, клюй эту селитру, я рядом прогуляюсь. Рибайте, як глибоко вона йде, мені інтересно. До кінця твого життя. Ля. Криша вивалена. Да. Хата за... Ага. Короче, всі вікна закриті. А, ні, не всі. Можна ще щось порозбивати. Та капець, блін. Я не знаю, на яку я глибину вже опустився. Ти там, мабуть, до ядра докопав.
Та походу. Интересно, а скільки так можна в землю копати? Без остановки. А, Ну, типа, є ограничення, це я знаю точно. Да. Я докопував до такого моменту, що мені казало так само, поняв, як у торгаша. Типу, неламаємий блок. Та тут кавзда, селітри цієї. Тобі хватить засадить город цілий. Соток 15, наверное. А глини. Ой, а гнилі. Ну да. Сука, выносливость кончается быстро. Вроде би скритний, що воно, сука. Провалюється, падали. Ламають двері швидко. Та ви заїбете. Чую твою стрельбу. Опять оглушенный. Так капець, блядь, четвером в тісному середовищі. Не дуже. О, тут бетономішалка. О, я Ага. знайшов оті мішочки для Які трупаков. Ага. Ти вроді би про них розказував мені. Да, да, да. Там гниль випада. Коли їх топором или чим? Ножиком, ножиком. Ага, реально. Я ж кажу, тут в ігрі ще багато чого такого, що ми з тобою не знали. Дерев'яний лук третього качества. Хорошо. Надо буде пересоздати. Угу. Первого уровня положить туди, в сундук, хай лежить. Мало ли. А третього з собою взяти. Чуєш, тут селітри капець скільки. Понял. Ого, я тут потайный выход нашел. Прикольно. Под водой прям шахта этот построена. Хм. Чи змея рядом. Чую звуки якісь такі шипящі. Ага. Сука. Я так понял, тут куча змей. Да! Змея на змеї. І спить даже змея одна. Завалив її. Ебать тут змей, О. конечно. Я помню, заїхав, короче, не знаю, буде в тебе желання или нет, но я б тобі советував би з'їздити за мною кудись в згорівший город, поняв? Типу там, де лес згорівший цей. Там водяться ведмеді, і там скільки лута. Там, конечно, самому делать нехер, потому що я там сам еле вижив. Там багато оцих пригунів, оцих плювачок оцих, но зато там лут толковий є. Це я знаю. Для того він і небезпечний. Да. Опять змея. Чую. Поебало на. Це чисто змеюшник. Оце Зато якщо б, шкура м'ясо. якщо б вона не шипіла, я б уже давно здох. 1690 селітри. Справа в тому, що тут же ж не тільки змії можуть бути.
Я тобі кажу, саме страшне, напевно, що я в цій грі бачив, це цей, блядь, Відмідь. їбучий кабан. Кабан з зеленими глазами здоровий. Та ведмедь Ой. то ще не так. А я в якусь даже хату вийшов. Тут їбать, конечно, шахта подземна, капець яка здорова. Та да, тут шахта така, що, блін, селітри не заканчуються. Хто про що, да? Ну, 1078 камня. Нормально. мало. Но все равно, чуешь, на халяву попадается селитры. Пу-пу-пу. У нас два стака есть камні, но все равно. Аби мені хтось помагав, було б трохи легше. Так. Блять, опять жарти хоче, сука. Там я теж що то ну, проголодався. Нема нічого поїсти. І в мене 10 этих перегруза. Чую страшні звуки. Тепер бачу, хто їх іздає. Що ж ви? Бать, ти тёлка ползеш. Стріляш, відпочинь. Настолько давно не було, що ти так повзеш, йоли пали. А, ебать, чувак отлетел. Все. Я так понял, они тут тройничок устраивали, что их тут трое. Наверно. Так, пір'я, мабуть, не знаю. Ні, кістки краще викину. Земля нахуй не надо. Сейчас, мабуть, буде за сіном зомбак. Ти ж дивись на время, 18:40 уже. Я ще й цемент знайшов. А, ну да. Потихеньку прийдеться нам уже отчалювати. Да я уже скоро якраз можу. Я уже додому буду їхати. Угу. А мені б хто поміг селітру подовбать. Та мені. Щас. Я якраз долутався до такої степені, що Ще й уже... пить хоче, білки-палки. А, у мене ж фільтр Опять є, я грязна викрив. вода. Мутну воду. Попей водички. Ебать ты тут, конечно, пещеру вырыл. Да Слухай, я я тебе сейчас за- убьюсь, если я сейчас спущусь. А ти на мене пригай. Вот отлично. Сработано. Отойди. Ага. Бо я ж помню, теж так само в підвал, коли падав. Ти там ліз по лестниці, і воно якраз тормозило по ньому. Ку-ку. Довбать не передовбать. Та да. Ну лишнім не буде. Да. Время у нас, в принципі, ще є до ночі, так що можна трохи подовбати і їхати додому. Ми все одно на велику додому. Вот. Головне, щоб виносливості хватало. Дивись, щоб тебе не привалило тут. Та не привали. Я живучий. Опа, железо. Да. Да, я надіюся, там угля ще багато буде в тій нашій скважині. Можливо. Походу у нього світло пропало. Все-таки. Хоча спустя 20 минут. Либо напряжение скакнуло и у него комп перезапустився. Ну, показалось всім, що він заново запустив гру. А, то дивись, я думав, в мене гра крашнула, понял. Крашнуло все-таки, да? Ну да, мене сразу вилетіло, понял.
Ну я ж не знаю чого. У мене все нормально. Так воно із Дискорда теж вилетіло, так? Ну да. Ну, у мене таке Чуєш, де? бувало, коли азушки недостатньо, у мене або Discord, або ігра. Та в мене ця AMD-шка, поняв, коротше, ошибку якусь вибила тільки що. О, знакома тема. Я чогось і Nvidia взяв. Така частенько. Я ж со стрімами, це в мене вообще пердак підгорав, коли така хуйня Ага. була. У мене прям повністю комп зависав, і тільки перезапуск помагав. Та нічого, таке буває, щас я Самого перезайду, компа перезапуск. ти мені, якщо що, щас приглас кинь. Ти спочатку зайди? Та заходжу. Я ще там стою, ні? Ні, тебе викинуло. Угу. Та ща, погодь, я ж тільки в ігру зайшов ось. Тут вже 7:30. Ага. Є таке враження, нібито я до угля докопався. Або так то камінь. Це Радіорнот, мені ігрушка нравиться, така прикольна. Хто? А, Рейдернот, Рей- поняв. Ага. Интересно, така, знаєш, тактика, стрільба, там вся херня. Ага. Ну, я по поводу неї з тобою згоден. А ще оця Хотів ігрушка би теж придбати. пипець яка реалістична. Понравилася. Це що я, помниш, я тобі показував, этот, як з РПГшки там навалюю і так далі. Угу. То, що тобі демку включав в стрім. Помню я. Тоже, я тобі скажу, я це не іначе частенько грати, так, блін, вообще кайф такий, це звук калаша, тебе дача в'їбав. пулемета. Спасибо. Потому що ти якраз я тут і ти прям з ракою у мене перед екраном. А я ще не появився даже, мене пише поки запуск ігри. У мене ти вже з'явився, я твій приголос в паті скинув. Пройшов приголос в паті? Чи ні? Ща. Ой, у мене щось опять слайд-шоу началось, блядь. Сука. Ти походу лагаєш. Та жорстко лагаю. У мене он опять слайд-шоу, як Виходить то із помниш ігри. колись було? То все АМДшна відяха устраює тобі нервози. Та в мене не відяха, у мене проц. Проц? А відяха яка? Угу. MSI-ка? RX 580, не знаю. Ну, RX не означає, що це не AMD. Ну я за відюху не знаю, знаю за проц. Ну, так. Ну, в мене про це AMD-шний, а відяха Nvidia. Лучше б, звісно, було, щоб в мене проц був інтеловський. Ну що ж поробиш? Приголос кидать? Сейчас, погодь. Я Ні, так... я, наверное, перезапущу компа, бо воно опять вийобується, я дивлюся щось. Щас. О! Я пока ігру на паузу поставив, пойду я черепашку вигуляю. Тільки холодної води не хватає.
хочет лишиться среди мест. Бля, я спать крана воды не попью. Алло. Алло. Залітаю щас. Що сталося? Нічого, я просто. Ти мені апетиту нагнав, пішов дуже сипав. Похавати не сипав. Ну. Поки ти ходив, я хоча б черепашку вигуляв. Ну так бач, полезно як. Ну, заміть, поки я сам в цій грі, в мене пауза працює нормально. Це добре, а тоді стій на паузі поки. Та я стояв на паузі, но я довбав уже. Я вже довблю. Мгм. Я ж подумав, поки ти відлучився, я думав, тобі недовго. Якраз. Якраз. Кидай приглас. Мгм. Тут вже без 10 хвилин 9, Нормально. Успіємо. а я намагаюся нагору вихід. Дивись, в любому случаю, ми з тобою на великах, вони нас не догонять. Я вже це пробував. Даже коли медленно їду. Ну це я розумію. А во-вторых, що, не одіб'ємося? У нас з тобою оружие яке. А тут. Та 7 ночь, тоді страшно буде. Та ось якраз наступний день буде. Для Мгм. 7-ї ночі. Я якраз на 7-й день поїду в город.
ще хорошенько полутаємося. Я вибрався. Тільки чуєш, тут вроді би ніч, а на дворі сонце їбаше. Щось я не зрозумів. Реально, так сонячно на дворі. Баги, баги. Реально сонце їбаше. Єбать, ти глини з того ґрунта повикидував. Тож я вилазив на гору. Угу. Просто копав, а мені нікуди класти. Того воно там і валяється. Я сьобую додому. Так ти не додобав тут. Мені похеру. Я сьобую додому. Короче, мабуть, сейчас тоже. Тому що я вже тут, блядь, ще й падаю. О, пожарний топор першого рівня. Який? Першого рівня. А який топор? Пожарний. Такий, як у нас. Да. А, ти тут собі лестницю зробив, да? Ну як сказати лестницю. Ну, типа, ступеньки. Ну типу. Земляні. Угу. А чо? Блоками заморачуватися. Чуєш, а прикол сейчас показує сонце, там вся фігня. І зомбаки не Стік. бігають, да? Ні, зараз таки 10 часов і різко потемніло. Ну може бути. Да, в цій грі до хуя богів. Липкая Дуже лента нашлась. О, привіт. Я не бухаю, якщо що. Диви, йому ще й не нравиться. А що, зомбаки як-то медленно двигаються? Так ще ж не 10 часов. Час А тільки хіба в 21 10 часов вони медленно двигаються? Ну да. Тоді, 10 часов тоді ми- рекомендую съебуватися серій. Так я ось і їду. Бо зараз тільки 10 часов і сразу фу, бля. То думаю переживу. Смачно. Дякую. А то я завтикав, що ти сказав, що халосі. Опа, уголь. Пофіг, що ноч. Я мимо такого добра не пройду мимо. Ой-ой-ой. Що там? Так колесо в прицепі знайшов, но зомбаки невчасно до мене под... Да, уже вечеріє. Сьоби. Тепер я бачу, що це ніч. Там в місті просто зараз, поняв, машини почав лутати. Угу. Не розбирати, а іменно лутати. І тут на. По морді. Так, 21.58. Опа, якесь улучшення. Передня рукоятка. Давай замість хризантем. Все, 10 часов. Да. Тепер вже точно останавливаться не можна. Я ще чуть в городі не заблудився. Думаю, вроді би їду туди, а на карту дивлюсь і взагалі не туди. Угольок, угольок.
Олень. Чё ты Папалям, делаешь? папа. А, Я, точняк. я завтикав. Я тоже. У мене вже чуділо. Чуєш, ти там приготов щось похавати. Єсть похавать. Есть похавати? Добро. Все, короче, я тоді на великі по п'ятам, потому що Прям я спеціально цілих 2 часа готовий. Ну, може, час. Угу. Башню бачу. Та тут рядом зомбачка шариться. Угу. Или зомбак. Ти зомбачка, я забак, да? Як это пісня про рибака. Угу. Промазав. Каже, ти рибачка, я рибак. А, ось бачу її. Хе-хе, подруга. Попав. Попав отсюда. Бля, я її тільки хотів валіком збити. 60 метрів, блін, отсюда попав. Ха-ха-ха. Первым делом идем, пьем воду, ему. А потом долбать. Уголь. селить. Слухай, не хочеш забрати? Тут вода. 2 банки, Подожди. если есть место. Я загруженный сильно. Но место есть. Забери 2 банки. Да, я напьюсь. Ага, окей. Кукурузну муку у семена не надо ложить. А куда? Кукурузна мука це їда. Угу. Так, покушаем. Так, селитра у нас. Ага. Чуєш, создай пороха. У нас якраз 2325 селітри і 223 угля. Воду забрав, да? А, ні, не Закинь забрав щас. дрова в костер. Дрова? Дрова. Сейчас. Все, закинув 600 штук. В костер 600 штук, ніхуя ти. А що, багато? Мощно. Наче. Так, кастрюлю Ні. сюди. Ти не в костер закинув. Ну, всю. А, ты имеешь в виду... А, все. Я думал, в кузню тобі надо. Ну я і в кузню закину теж, там пригодиться. А то я почав
Такий, думаю, зараз воду переварю. Угу. В итоге нифига. О, тут 2000 бетона. Круто. Дуже круто. Кстати, а скільки воно на блок требує? 10. Прикинь. 200 блоков Ага. сейчас бетоном буде захуярено. Круто, круто, круто. Цвіток хмеля. Що, пиво собрався робити чи що? Ну, пока нет. Пускай буде 1800. Так, набої, у мене 7,62 є. Селитра, земля. А, еще и дерево надо. Коротше, я в електрику ложу масло. Масло у По нас же суті, ж в це ж- різному. А. Ну, вообще там з автомобілем воно ж зв'язано. Ну, так электрика и автомобиль я разделяю. Ну, в тебе там в електриці лежить просто там двіжки, там акумулятори. Аккумуляторы, да. Ну, двигатель, я туда... Можешь оттуда двигатель переложить в разные. Я не Та против. хай лежить, в принципі, воно там все з машиною зв'язано якраз. Фари там, дивлюся, все. Хай лежить. О, фонарик. Що ще хотів виложити? Куди гнилю ложить? Давай мені. А, в мене його небагато. Я б сказав, зовсім небагато. Ебать дохуя. Я ж ти сказав, що небагато. Я бы сказал, вообще нихуя. Ну, я мог його викинути. Ну, мог. На жопі в когось. Мог. Короче, беру молоток. Иду пиздить стенки. Які? Каменные. Так а у нас... А, ти тут имеешь в виду внутрі? Да. Так підвал можна таким оставити. А, ти наверх пішов. «53 води, непогано. Та це ще чепуха. Там же ж одна банка воды надо на создание этого таблетки одной. А, скільки грибов надо, конечно, це ж пизда. И черники тоже до хрена надо. Так, з'їжджу я поки до башни. Бетонна хата. Хе-хе-хе. А прикинь, як стальна буде. А тут, в принципі, вообще недалеко залишилось розвинутись. Да, головне вміть крафтити потім сталь. Ну да. Тільки для сталі нам необхідний тігель, а тігель я поки що создати не можу. Сука, йобаний олень, блядь, зламав тут а мені. Де ти, сука, тут здох? Йобок. Десь я тільки що його чув. Я не 38 пам'ятаю. левел. Нормально тобі. А, ну да, ти ж крафтиш. Я апаюсь. Тут по 240 за блок. Ага. Ти переживаєш, що у нас на башню не хватить бетона, да я там, блядь, бетона херячу тільки так. Тим паче у нас зараз, ну, зараз скоро ніч буде. Я точно не буду там зараз з молотком їбашитися. Там це де? На башню. Ні, та понятно.
Там зараз поки, я думаю, нам хватимо пережити. Та я теж того тієї думки. Ага, ага, ага. Ага. Поїду я нарубаю дерево трохи. Бо мені не хватає. Олень. Хай живе собі. О, мед дає. Не важно в якому дереву? Или ти певне Сосна. дерево? Угу. Ну, це друга. З
другої тільки дало. Мгм. Ще раз попробуємо. Якраз і побачимо, що воно буде. Воно, наскільки я поняв, ілі з кожного другого, ілі з кожного третього дерева дає мед. А там хизи. Тепер не дає щось. Ха, сказала, хватить з тебе. Зараз порубаємо другі дерева, побачимо, що там. Всяке стоїть. Можливо, мені показалось, Мгм. але я чув. Ти рядом дерева копаєш, да? Да. Значить показалось. Ось упало. Також. Чув? Та що ж да? О, навик прокачав. Бля, я забув про воду. Чи ж на вулиці дощ, походу. А, да. Де іменно? У нас тут. В Реал? ігрі. А. В ігрі. А, бачу. Блискавку. І дощ сквозь бетон хуяр прям в підвал. Нема слів просто. Нахуй я тут бетоном заливав? Для того, щоб мені дощ пиздував сквозь этот. Зараз бетон порозмиває, да? Да. Да. Та в нас ото у мене в селі пару днів назад таке було, що там ти що, вітер такий піднявся, там таке. Блять, пройшовся такий десь 5-минутний ливень і все. Хм. Думаю, піпець, блін. А таке наганяло. Оказывается, я тепер можу хавчик готовить так, що использовать эти консервы, які ми знаходимо. Прикольно і Угу. полезно. Да. Рыбная атака, вон, банка консервированного лосося плюс кукурузная мука. Все нахуй. Круто. Ну пока хавать готовить не буду. У нас и так достатньо їжі. Ага. А, я понял, то это бетономешалка так скрипить.
Нормально. Ебать, я походу лопату проебал. А тут якась лопата лежить в этому. З Зелена? этим. Да, То я, мабуть, Соглашение. проїбав її. в Їду этому. щас за В інструментах. 4 уровня. Да. Моя. Ну от. Поставив тебе до известности. Главное не влупиться в шипи. Так темно, даже з фонаря. А, все, бачу. А, все, бачу. Опа, десь ідуть. Да. Зомбаки ламають. Не бачу де. Чую тільки Ні, я не звук. бачу. В тому углу. І тут зомбаки йдуть. А один олень хуй зна де. Бачу зомбака. Біжить. Та хай біжить. Моя дробь його стріне. Добив. Угу. Там ще олень десь був. Лівее, по прямой, от бач. Бачу. Угу. Все. Охуєнна розвідбашня. Блять, красне небо. Напрягає трохи. Оп. Ну так це ж ось перед ночью. Ніхуя, чувак пить захотів, ахуєть. При тому, що дощ пиздує на вулиці. О, колодязь наповнився. Ну, Ага. стрибай, йобаний в рот. То есть ты хочешь сказать, от дождя наполняется вода? Ну, Чи то ти так прикольнусь? воно так виглядає. А, Нібито як. Я щось не поняв. Вроді би перед зомбачна ніч должна бути красне підсвічуватися день. ні, він під вечір. Де-то з 5 вечора починає підсвічуватися. Да? Угу. Коли молнія почне лупити там і так далі. Я насчет этого назви день, ну, який день по рахунку. Нібито на цьому моменті повинно було. Ну дивися, 28-й день вечором уже починає предупреждати тебе, що сьогодні, типу, нам пізда. М, Там, я не пам'ятаю, чи з 5 чи з 6 вечора починає гром гриміть, небо красне, типу, і 28-й день позначений красний. Да, я щось про це і кажу. Так що, якщо що. Так, я похавав. Зараз. Чуєш, кинь там 2000 селітри і 2 угля на ізготовку пороха. Хай лежить. На всякий случай. Там калаш то я приготовився. О! Положи його, якщо що, я заберу потім. Сам все роби, я зараз нічого робити не буду. Ну хай тоді лежить, якщо він тобі не мішає. Мені не мішає, я вообще виходжу на вулицю. Плюс. Я похавав, якраз поремонтувався. Готов к путешествию. А я поки ні, я собі тут камінь доделаю якраз. Ти бачив підвал? Ні, в бетоні вже. Ну, почти. Там 50%. А, о, сейчас пойду отмычки возьму. И фишки. Пойду до торгаша, короче. Що купляти будеш? А сейчас глянем. Може книжки якісь накопляю. Ой, самородок продам заодно. А то все ніяк руки не дойдуть. Рундундун, дундерндерндун.
гонщик, форсажа передивився. Угу. Точняк, цей же ж підарюга з 6 годин тільки відкривається. Опа, олень. Сюда. Чиназ. Я так і не поняв, де тут дивитися, скільки тобі ще треба XP до підняття уровня. Бачиш фіолетову шкалу над інструментами? А, все. Думаю. А це воно, оказується. Тільки я не знаю, що означає синій і зелений. Думаю, я чудово пояснив. Да, це мене, звісно, в одиночному режимі розстроїло то, що, блядь, у мене торгаш задання не дає. Я одне завдання в нього виповнив і все, у нього тепер все время нема задань. Хер пойми чого. Правда. Блять, точняк, маешь 10 блоков растительности, пойду поставлю. Буває. Да, блять, думал объеду куркута. О, еще и змеючка рядом. Та як возьме, так этот под колеса. Сьогодні, короче, в КС-ку попав в напарника і поняв, короче, з кацапом. Угу. І той щось почав мене задавати вопроси, щось, типа, спочатку спитав, каже, ти русский? Кажу, мінус-мінус. Все, замовк, тишина. Потім почав розказувати мені щось за розширення, що щось якось там неудобно щось зробили. Щось у мене почав розпитувати там за якісь там, коротше, якісь такі слова непонятні, поняв. Такий кажу, я не знаю, кажу, я кажу, недавно кажу. КС-ку граю, типа. Він такий. О, типа, понятно, там то, щось там розказував. Потом кажу, а ти кажу, откуда? Пауза така, я, ну, такий, кажу, із Росії. Кажу, ага, ну я і поняв. Така тишина. Кажу, я думаю, ти поняв, откуда я. Ага. Потім ото зіграли в катку, коротше, він в кінці почав щось там палить, щось там. Ну, коротше, подлизать рішив, каже. Побольше б таких тімейтів, як ти, типа, каже, хоч інфу дають нормально, каже, а тут америкоси якісь попадаються, та ще хтось. Я таки послухав його, думаю. Хто ж ти винуватий? З друзями заході грай. Ну да. А перед тим теж попався русский, тільки, коротше, я так і не поняв, чи то дівка, чи пацан. Голос такий непонятний, блядь. Всяке було. Ні, ну тоді ми чітко залетіли в паті п'ятером. Да. Мені аж понравилось.
Ні, я тобі скажу, я теж грав з кацапами. Ну, не всі такі неадеквати, я тобі скажу. Я согласен. Є такі, які, ну, проти диктатури своєї. Да, короче, зашли мы с Боди поиграть в ММ, понял, пару дней назад. По-моему, или вчора, или коли, я не помню. Да, по-моему, вчора играли. Попався, короче, кацап. Бодя його с- по стінки розмазали. З фотографії Кіркорова, короче, на фотографії Кіркорова написано пізда, поняв. І Ага. типа підписаний щось гордость Донбаса чи щось типа такого, поняв. Я такий сижу. Кажу, Боді, а ну спитай, кажу, откуда він. Він такий, типа, where you from? Ти такий каже, Russia. Боді з Боді сидим ржем, кажу, ну, неудивительно, типа, поняв. Сидим, типа, він питає, каже, а ви, каже, типа, откуда? Боді такий каже, я, каже, щирий українець, каже, слава Україні. Я мікрофон кажу, героям слава, поняв. Після того всю катку тупо мовчав, поняв, ніхто нічого не казав. Ну, типа, він поняв. Та я понял, я понял. Такий, а, і все, і більше нічого не казав на протяжении всієї катки. Сука. Потом попалися теж два кацапа, щось спочатку там питалися щось покачати, а потім такі добрі стали, я не знаю з якого хера, вони нам і дроп давали, коротше, там АВП купляли. Ми з Боді такі думаємо, ну ладно, типа, на халяву. Ну да. Як мед, так і ложкою. Мгм. А ми з Боді стоїм, слухаємо, думаю, ну давай, пиздини щось, щас буде. Ні, дивлюсь, вроді адекватні. Так, зазвичай Бодя розносить. Ну ми перві не починали, поняв, ми просто ждали. Я сижу, думаю, ну, щас, хай тільки, от. Я помню, був Секунд. такий стрімчик, на якому. Чи не стрімчик, чи просто з Боді гуляли. Як почали вони права качати, ми як почали їх гнати, ну в основному Бодя, блядь, там такий роз'єб був, за пакети, за все нахуй, вообще. Та ну да. Він що це вміє чудово. Так ми теж пам'ятаю, колись з Боді грали, так вийшов один, типа, да у вас, каже, Америка вже ізнутрі, каже, там сидить, каже, у вас в Україні. Кажу, да я, блядь, лучше буду жити з америкосами, кажу, чим з вами підарасами, блядь. Кажу, вони хоча б на мене не нападали, кажу, не лізуть з війною. Кажу, тому що в них все є, всього хватає, а у вас, блядь, кажу, комунізм, кажу, і, блядь, не хватає нічого, блядь, кажу, землі мало. Кажу, ви свою не можете обезпечити, кажу, лізете в чужу. Ну так, ми в письменному віді, поняв, Угу. тому що він проти був. Дивився цього Золкіна недавно, поняв. Так там він пленний розказує, що каже, в них каже, з водами, каже, просто каже, відказуються йти на бойове. А як ото побачить, скільки суїцидів роблять? Да. Та розказував вон там тип кацапський, короче, каже, що каже, ми рішили, каже, всім взводом, каже, піти, каже, здатися. Це, каже, предложив, каже, командир взвода. І цей Золкін каже, ну і що? Той, та нічого, каже, як, каже, в принципі, не пожалів. Це ж у них там знущаються над пленними. Да, підараси, сука. Ну, бачиш, якщо б у нас не Женевська конвенція, у нас би теж. А так, сука, Так блядь, вони нас ж її не бабку- соблюдають, підори. Так вони, да, ми ж соблюдаємо. Я ж кажу, якщо б не у нас конвенція ця ебуча, то ми б теж так би, сука, над ними здівалися. А ти думаєш, на Ну. них вона не діє? Їм похуй. Так Якщо от, чуєш, вот. якщо вони... Вони ж, ну, блядь, вони страна-терорист. Їм що та Женевська конвенція, якщо вони, блядь, даже на санкції хуй положили. Ну, зараз... Ну, короче, ти поняв мене. Мгм. Я думаю, що в них уже її нема. Конвенції цієї. Просто бачиш, із-за цієї всієї херні у них закритий доступ, ну, в 95% стран планети вообще. Я не знаю, там мало таких стран, куди вони можуть свободно сісти і поїхати.
Вони можуть поїхати тільки нахуй. Ну да. Мені подобалося, як сидів этот. Короче, кацап з розбитим їбалом і розказує, каже, та ми, каже, сидів Мотоцикл в і барі. запас каністр з бензином. Я Що, тепер що? можу мотоцикл создавати. Мотоцикл? Да. Ого, і що там требується? А поки що я тільки у торгаша книжку прочитав. Поки не Мгм. дивився. Та я ото в нього лажу тут, а якраз это обновився лут. І оце в нього хожу. Провіряю ці ящики всякі. І поняв, кацап, короче, з розбитою мордою такий дає інтерв'ю, каже, нічого, каже, ми сиділи в барі, типу, каже, за своїм столиком, каже, компанія, каже, напротив, каже, сиділи українці, каже, і почали щось, типу, Щось подобне я типа, вже чув. каже, кричать «Слава Україні», героям слава, каже, а ми крикнули, каже, «Слава Росії», і тут та музика, тут. Типа така грустна, поняв. Думаю, ну понятно, чуєш. Ублюдки. Каже, все, каже, понеслося, каже, і стула, каже, літали, каже. Що там тільки, каже, не происходило. State your business, fool. Зараз по-іншому неможливо. Ну да. Знаєш, я тобі скажу, умні росіяни давно повиїжджали. Слухай, а нам не нужен фільтр для води, тут 3 штуки валяються. В смислі валяється. Ну, купить у этого можна. Та не надо, нахіра, у нас же ж он лежить один. Ну, лежить. Ти там кудись хотів примандячить. Та якась не знаю, що нам, води мало чи що. Ну, теж, да. Просто так бабки тратить. Може колись щось стоюще попадеться, хай лучше лежить. Денюшка. Та я зараз на книжки трачу. Ну ти ж там до хера все равно не тратиш. Скільки фільтр 2,5 стоїть. О, можу это. Так, кувалду, Якщо хочеш, яку можеш. дивись, якщо хочеш, можна зараз день убити на то, щоб повиповняти завдання торгаша. Ну, не весь день. О, я можу арбалет купити за 7000. 4 качества. Ого. Що, ти будеш з арбалетом бігати? Хочеш арбалет тобі куплю? А давай. Давай. Я все одно собі книжки понакупляв. А тобі арбалет буде. Подарок, да? Хім лабораторія. Уже іменно поставить можна. Стоїть 15 тисяч почти. Точніше, Задання надо 14 тисяч. Хім лабораторію можна купити. І прийти просто поставить і все, і похуй, типу, знаєш ти, не знаєш навики. Чуєш, а у нас арбалетні болти є? Да. Багато. Сотка 200. Ага. Можно ж создать их. У нас железные наконечники есть, пожалуйста. Так само, як і стріли, такий самий матеріал используется для Sale is a создания sale, этих. even if it's to a scumbag like you. Мгм. I'm gonna make you an offer. Can't say I'm not surprised. Good luck, kid. Принести вернуть припаси. Роботизированный молот второго качества. А у нас третього є, ключ по-моєму. трещотка Чого? первого качества. Трещотка, ключ це... Подожди. Тоже вроді було. Ну це що машину відкручують, поняв, болти там гайки. Та ні, це друга. Ні, це ж та ж сама. Ні. Ну типа в реальній житті я маю в виду. Ну, в реальній, да. Ну, я ж мав на увазі в ігрі. Що за А, в ключ ігрі я не знаю, що трещотка? воно робить. Сейчас пройду зеленый. А, замесь молотка, потом гвоздомет. Лучше становится. То есть один гвоздометом улучшать. А, ключ трещотка, да, тоже этот разбирать.
Тільки я вже замість ключа оцей можу ключ трещотку создавати першого уровня. Угу. Лук третього поки пересоздавати не хочу. Пістолет поки создавати не можу. Охотничье ружье Я- можу создати. І я можу 4-го уровня. Я поки О, первого. бачиш, тепер 28-й день світиться красним. Та подожди, пока не бачу. Могу гранати контактну даже создать. Блядь, а це гранати, коктейлі, така херня повна, блядь. Вони кидаються якось так по-дебільному. Близько, поняв. Угу. А, я поняв, як їх кидати нормально, щоб далеко летіли. Згори. Ні, просто задержуєш кнопку і типа і там шкала появляється. Точно, вспомнив. Я ж в одиночному режимі це пробував. Буде охуєнно, якщо нам тігель торгаш продасть. Тоді ми Чуєш, а у сталь нас зможемо создавати. Бомби є? Бомби. Самодельні вроді лежали. Для создания мотоцикла надо каркас и руль. Все, и бензин. Нормально. Що Создать ти можеш? питав? Самодельні бомби у нас є? Бомб, Були вроді. вроде бы нет, там а-ля динамиты есть. Нормально. Я думаю, якщо що, їх взяти на 7-му ночі сьогодні. Бери мені якось. Ні, ну типа не жалко тобі їх, якщо я їх візьму. Ну ти ж бігаєш там. Ти на себе основний урон приймаєш, поэтому не жалко. Та ти тут прийдеш, потім побачиш, що я тут намастерив. Де тут? Возле башні. Той камінь, на якому я був. Та я щось бачив там забор капець, який поставив. Ні, помимо забора. Іменно там, де я буду виживати сьогодні. Ну, будеш виживати. Скоріше б уже ночь. Та ні, ну і нахер скоріше. А як же это Так. веселье? Ты шо? Как знал? же ж этот огонь в жилах? Ти знав таку херню, що камнями можна зомбі відвлікати? Я не знав, в принципі, поки це не И, попробував. честно, я сам не знал тоже. Так тебе Короче, арбалет типа- надо, чи не надо? Да, нужен. Так подтягивайся. Ща. Дострою, подожди секунду. У нас тут почти 300 болтов этих Ну, це для хорошо. арбалета. Это где арбалет скинул сброю. Угу. Добре. Отмычки покладу в ящик, уже сегодня вони не актуальны. Фишки тоже в ящик. Там 2000 осталось. Угу. Ты ж про калаш не забудь. Хорошо? Калаш. Угу. Тихо, не наколись на шипи, блядь. Ты брату привет передал? Блядь, забыл опять. Ну ты Серега, конечно. Та то что. Сам в шоке. Мені напоминати надо, у мене така, блядь. Я что, рядом Память. с тобой хожу, чи шо, блин? Може проще Ну. самому лично передать. Напишеш з утра там, я не знаю. Ага. Просипаюсь і думаю тільки про тебе. Бля, що за музика така напряжна? В тебе не гра така музика? Ну не зовсім так і напряжно. Ну така якась барабанна, поняв. Ні, то в тебе тільки. Щось там таке воно смішне. Страшне смішне.
Так, тут вже 20 тисяч камней наплавив. Ну це все одно небагато. В Так, а порівнянні мені з тим, надо скільки я витрачаю. Так, я походу сейчас пойду низ башни бетоном забью. Угу. Там якраз возле башні мій камінь стоїть, подивишся, що я зробив. А я щас поїм, поп'ю. Байки тут джунглі ростуть. Я ще не бачив. Тин-тин-тин-тин. Ні, ну хата вообще красота. Ще цей флаг. А без знає, що він означає. Хе, цей флаг мені напоминав флаг мінітменів. А мені цей флаг напоминає, короче, татуїровку скали на плечі ото. Бика з рогами. Не помню, не помню. Ну, а то в нього, знаєш, ще він... Та не помню саму татуху. А. Я поняв, що Ух ти. скала. А прикольний підвал такий получився з бетона. Ну там ще не дороблений. У нього, типу, футболка ще, поняв, з логотипом бика. Угу. Ага, все. Так, Щось таке припоминається. поїсти, поїсти, поїсти. Ага. Ах ти ж пістюк. Що? То я? Захвати камінь і землю. Земля в мене є 2000. І камінь Камінь. візьми. Создай один булыжник. І понеси. Короче, ти мені один булыжник принеси. У мене 44 штуки їх. Булыжників? Да. Ну мені Ладно, один кам- надо. Камні брать, ні? Не. Землю і камінь можеш отложити тоді на місце. Та ні, у мене земля типа та, що я нарив. В принципі, я ще Ну поки не сложи буду. її в стройматеріали. М, Я просто хотів тут бетоном блок один. А він сломаний. Виходь на вулицю. Зараз. Як тобі, кстати, стінка? Ну, оцей. Що я построїв. Не вистачає на ньому бетона. Ні, ну понятно, но вона бачиш уже трьохслойна получилася. Слухай, а чого ти не хочеш оцей строительный блок улучшить? Мне Это один есть. блок надо. Хотя ладно, пускай Ответ? будет несколько. Да, А так, да. арбалет даси? Він Что я в сложил? оружии. Я ж Всё, сказал всё. тебе. Та я провтикав, я тут просто строївся і провтикав. Опа, поломаний этот. Колей. Давай сюди. Ага, і ще я поламав, блядь. Ну, в этот Понятно. раз я уже не виноват. Поїхав я по деревах. Походу я скоро буду строительный блок использовать для того, чтобы бетоном оббить снаружи. А що, ти не дивився мотоцикл, з чого строїть? Честно? Нет. Ти можеш, кстати, зараз подивитися в цьому. Тап нажать і прописати мотоцикл. А, все, я понял. Як. Хорошо. Я как раз на башне буду чилить. Короче, лучше поки бетон был. Угу. Я эти, короче, булыжники закину в один из ящиков. Там, где у нас колья лежать. Пускай там булыжники лежать. Понял? Мені кажеться, скоро настане такий момент, що будуть уже і вовки бігати, і, блядь, кабани, і медведі, Ты блядь. калаш не забудь. Ні, не забуду. Я той камінь дострою, заберу калаш, заберу Я тебе арб. сейчас напоминаю, просто чтобы ты потом такие, а, бля. Понял, да? Угу. Не, ну стена, конечно, пиздец. Прям трехслойная, я ебу. Ну то тільки перед трьохслойний, а бока і жопа там двохслойна йде. А, бока и жопа. А чё ты один Мгм. блок на гору поставил, а? А то так получилося, случайно поставилось, короче, і, блядь, я рішив його не вибирати, бо це. Чуєш, а якраз один блок не хватає там, блядь. Там, де вход. Ну пиздец. Ну да. Як це не по перфекціоністу. А лень собі пиздує. На розслабоні на чилі.
Так, создаємо ще. Угу. Я, коротше, починив. Кого починив? Колія? Ні, А що? те, що ти неправильно зробив. Блок? Угу. Да? Да. Та короче, воно ж поняв, дергається вліво-вправо, отож, блядь, поки його поймаєш, щоб нормально поставити. А то я, короче, по-бистрому приловчився і, блядь, один здвинувся вверх случайно. Все, я і тот блок убрав. Батя, лень собі пиздує, йому все одно. Він мене бачить, блядь, і пиздує сидить далі. А че на тебе відвлікатися? У нього там своя Олень. жизнь. Олень похудіст. Не, ну аж, Та ну да. бля, півдня ще. Ябаний в рот. Нормально, зараз підемо завдання, виповнимо якраз. Я, кстати, этот... Тут мы с бетоном же захерячил. Тут ще Ага. пол башни надо ще потом продовжувати. Создай мотоцикли. Аж інтересно. Ну він буде явно швидше, ніж той мотобайк. Ну да. Ну він буде, типу, як велик, тільки по пізді. Но грузоподъемность, конечно же, понятно. Що зависит Не от... мотобайк, а міні-байк. Знаєш, що херово? Що А? нема отдельно рюкзака, типу, поняв? Щоб на спину одів і до побачення, блін. Ага. Має скоро левел лапнуться. Повезло тобі. Бачив мій город? Угу. Там якісь зарослі джунглі, капець. Хе-хе. Ма углі. Оп. Блядь, не пойму, чого так довго виносливість восстанавливается, ё-моё. Потому що ти Бетмен. Ти на камінь дивився, кстати? Не. Я, наверное, хризантему отвожу до медикаментов. И грибы, наверное, туда же перевожу до медикаментов. И чернику тоже туда же, наверное. До медикаментов. Кстати, я в одиночном режиме знаешь, что нашел? М. Металлическую броню. Аж... Именно не таку, як у нас оце. Мгм. Нагрудники з металолома. І що це тебе удивило? Ну, типа, знаєш. Ну, він іменно покритий Дай слідками вгадаю, металу. а ти калашмат забув, да? Да я його ще не їхав даже брати. Арбалет. Сюди. Давай, короче, Арбалет? давай я калашмат заберу, давай на дробаш патрони заберу. Усі. Так, на дробаш у мене є, не треба всі забирати. Я, Мені це короче, хватить. Всі патрони забираю на этот, кроме магнума. На башню. Калаш забираю тоже на башню. Ага. Сейчас похаваю. Кстати, я арбалет улучшу. Буде прикольно, если я на арбалет смогу еще оптику поставить. Алло. Возможно, можна буде. Да. Хе. На ней можно 3 типа улучшений. Короче, рукоятку, фонарик, тетиву и оптику двукратно.
А, 3 Прикольно. слота. Я сейчас, наверное, оптику поставлю. Потом рукоятку. Фонарь нахуй не нужен, и тетиву. Все. Охуенно. Ебать. Та ну да. Арбалет заряженный. Інтересно потім попробувати, як він буде їбашити. А я сейчас попробую, наверное. Чисто затестить. Ох, красивенький. Блять, аж захотів собі создать арбалет. А ти можеш создати? Не знаю. Сейчас гляну. Не, арбалет я смогу создать аж через 4 уровня. После лука. Потому что арбалет лучше лука простого цього. Ну не простого, а дерев'яного цього. Не, понял. Блін, де б живність щас знайти? Яку б можна було захуярити спокійно. Бачу, вроді би, повзає якась херня рядом з коліями. А, це ти тут велик уронив. Фу, блін. Ага. О, пойду я залутаю эту палатку, що поруч з нами. О, курка. Була колись. Ту палатку я лутав, якщо що. Тобто там зомбаков нема ще? Не должно бути, по ідеї. По ідеї. Все, моє. Те, що я хотів, завершено. Ого. Так. Машина пуста. О, дроп. Погнали. Він якраз мопед надо. упав на этот, на ЮВ, он падає якраз. Я, короче, по міні-байк погнав. Чого? Ну, я хочу ним поїхати. Заїбав мене цей велик. Окей. Пиздуй на Нашим своем мини-байке. Блять, я тут, короче, на железную руду напоровся. Заодно і калаш заберу. Калаш я забрав. Забрав? Він зараз у мене. Так, Коль, я поломаний, ти чого не сказав? А я, Роздихати. я не чув, якщо що. Того я не казав. Знав би, сказав би. Ага. У мене вже зоркий глаз. Якраз вещи повилажую. Водички поп'ю. У нас ще там квест висить вообще-то. Ух, ебать, щас тут прийде ручейок. Чуть не пизданувся з гори. На вельчику. А то тут так смело хуярю. Оп, Забрав груз. мені 100 метрів осталось. Тоді я не буду їхати туди. О, зомбак. Протестим. Ух ты. Ну, я ему, короче, в сердце попал и сразу заебашил. Я не успел даже прицелиться. Просто прицел открыл, и я кото салапы понял. Бф, блядь. Ага. На реакции чисто. Я просто привык, что на луке надо, типа, натягивать тетиву. А тут я пришел просто, думал, сейчас натяну и убил просто чувака. Так, ти давай мені його не ламай. О, копье 6 уровня, нихуя себе. То чисто коли в нас уже металлическое є. Охотничье ружье 2 качества. Я щось метр з 9 уровень. Угу. І тут якась пещера рядом. Так. Сейчас болтом в голову. Я тебе скажу по пизде нахуй, чуешь? А не хочешь со мной это поменяться? Та не особо. Вона як снайперка работа охуенно. Я знаю. Це ж арбалет. Так, главное сейчас в воду не пиздануться. Короче, я еду додому. Точнее не додому, а не... Ну, или додому. Хуй
хуй його знає. Я думав сразу на квест можна поїхати. Не хочеш? Ну, поїхали, я ж теж туди. Уху. Уху. Ебать, конечно. Оба хохма, як моя велик, розвалиться на ходу. Я впаду. А, у мене все, виносливость здох. А я на міні-байку. Но арбалет радует тем, что типа перезарядка быстрее. И не надо натягивать. Ты сразу чпок и до побачення. Калаш на башню закинув. Я не закидывал вообще калаш на башню. Я сейчас моего буду ехать. Може закинуть його на башню. Ну так я ж це й хотів. Я ж не буду відбиватися. Той другий, ну, першого уровня О! не розбирай. Камінь. Бачу. А я його розбирати не собирався. Я думав, ти модифікації потім перекинеш. Так, а я так і хотів. Сам перекинеш. Потом. Угу. Не, ну арбалет, конечно, быстрее перезаряжается, чем этот, чем снайпата ебучая. Оп, ну арбалет тебе в руки отдать или на башне хай? В руки. Так, я тоді на башне калашмат оставляю. А я пока тут лутаюся, щоб потім можна було задання сразу почати. Угу. Калашмат сюда. Так, на дробаш патроны я кидаю в ящик на этот. И эти. Коктейль Молотова. Ну, копье, конечно, соблазнительно. Єбать, одним вистрілом двоїх положив. Хорошо. Я не удивлен. Ну це ж обрез, поняв. Вони близько підійшли. О, тепер і у мене натуральна музика. Барабанна дробь. О, один вистріл і мінус собака. Чётко. Ты возле башни давно был? Та я ось недавно оттуда уїхав аж. Бачу, як я блок ну, переділав. Ні, а ти камінь бачив? Бачив. Інтересно. Ще й викопав, Да. там колья поставив. Да, це щоб вони коли будуть підходити, я їх буду відстрелювати, поняв? Вони ж туди на третій ряд блока не залізуть. Я надіюсь. Ну, Друг на друга запринуть і залізуть. так там же ж колья. Побачимо. Ну, їм похуй. Во всяком случае буде проще, чим було прошлый раз. Ну тут я з тобою згоден. Я тебе скажу, даже в закрытом помещении ты охуеешь от этого арбалета. Мені кажется, це імба. Ну, ого, ти там хуяриш. Ти що, так на кролика охотишся сильно? Та ні. Дивлюся, щоб птичок не було, бо ну їх нахер. Так, припаркую-ка я велик до перила. Так, ты там казав, ты... О, а чё ты седан не этот... Не лутав ни хрена. Мій значить обновився, я не знаю. Я Не, там зерна забрав. белый седан. Ну, білий седан. Пусто було. А ну, арбалет, що там? Давай. Ебать. Що ти там мені наскидував вже?
Не хочешь попробовать с обреза пострелять? Ну давай, тут якраз недалеко. Прикольная Які тема, я тебе патрони дай. скажу. Только херач вблизи. Вот подпускай близко и херач. А, він вже заряджений. Ну да. Да ось снаружи. Я якраз зараз обойду. А, ти типу не лутав ще нічого, да? Не. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Костя, помогай. А, ще й Тут бігає. желтоглазый. А! Пиздец. Да. Сорян. Я в ахуе. Завалив. Блядь, ебать, попизди Ебать, пришел. попробуй. А, тут ще один. Попробуй ще попасти з цього обреза. Ебать, 230 метров от точки задания. Чи ебанути нахуй. Ще й заражение, блядь, так я ж тільки... Охуеть. Короче, Блядь, обрез я я- скидаю до тебе. Я пожалуюсь на цю игру, я отвечаю. Зайду в Steam і кину жалобу нахуй. Як, сука, після возрождения у мене може бути зараження? Я цього не понимаю. Тупорили разработчики, блядь. А що, ти обрез не захотів за... А, Да, я тобі верни. віддам. Да, я ж потестив. ага. Не, він нормально так роз'єбує із цього. Ну, я ж не кажу, що він хуйня повна. Із близі. Він получше, чим той дробовик, що однозарядний, я тобі скажу. Ну що, обновляємо. Ти все забрав? Мені кажется, тут ще щось є. Блядь, їбать, уже 0,04 цього. Зараження. Там у нас дома антибіотик же ж є, якщо що. Так дело в тому, що я, блядь, тільки возродився, якого хуя. Ну, Це аж роздражає, сука. Тупорилі розробники, блядь. Куди вони, сука, їх хочуть в реліз дати, кажеш, випускати? уже випустили, алло. Долбойоби, блядь. Кинуть жалобу їм. Що, давай заданьку. Щас. Тогда я пройду. Чпоньк. Все, вона здохла. Ні, ніхуя. Тепер здохла. Кстати, да, заряджає быстро. Ну, я тобі кажу, це імба просто. І такий тик. Тик. На те там що, напали? Угу. Ще й тепер дощ, один блядь. пацан залишив. Бля, я думаю, я сюди зможу попасти. Ззаді. Блять, злякав я мимо, блять, стрельнув, йобаний в рот. Пиздуйся, арбалет, блять. Е. О, тут є якраз ще один гаечний ключ і стероїди. Я якраз їх зараз викину. Бо я перегружений. Мгм. О, а тут ще снаружи ящик есть, оказывается. Який ми в прошлый раз благополучно... Опа, собачка. А, то може ти замітив той ящик Кого? на вулиці у дворі.
ще одне колесо. Кстати, топором намного быстрее собирается этот, чем ножом. Не знаю, в мене 2 тички і ножом розбирає. Я говорю быстрее, я не говорю, что не разбираю зовсім. Ні, так у мене 2 тички і все. Не знаю, я б не сказав, що швидше. На нахуй через двері, блядь. О! Мінус голова. На нахуй. Ти що, знизу? Да. О, Костя, двохстволку тобі знайшов. Будеш брати? А що, на першого рівня? Ну так як і в мене. Чуєш, тут треба обезболюючий, я этот забрати. На, держи. Патрони скинуть? Та не надо. Так а що мені з нею робити? Забирай. Я тобі кажу, А вона... де вона? Та ось я тобі... Також скинути не забрав ось. Блять, інвентар заповнен. Побачив? Бумага, забери бумагу. Модифікація стальная цепь, а куди вона йде? На этот, модификация? А, на дубіни, на дубіни. Блять, ебать я долбоёб, разобрал книжку. Що, так можна? Да. А ну-ка, перевіримо, що воно на дубіні буде. Ты, кстати, болт уронил. Подбирай их. На, А ну посвіти. подбери. вот. Ніхуя не бачу. Ну що, все, до торговця. Шо, реально все? Найти Да. припасы, алло. Точно. Каждому свои припасы. А, тут, типа, ти поняв, намотані гвозді, короче, і цепок. М, Ну, мені більше нравилось, Яйця як пек. там кажуть. О, я нашел свою сумку. Я лучше гвозді в'їбу сюди. Ну, це ж тобі вирішувати. Ні, вони просто більше урона наносять. Я ж і кажу, це тобі вирішувати. Все, помчали. А ти свої забрав? Ну да, там же саме, там де йти. Що, серйозно? Так. У мене 4 бинта. Опа. А, точно, я свій велик. Отойди. Отходь, отходь, отходь. Ти задовбав. В смысле, а де він? А, вгорі. Пошуміли трохи. Ну, рад пошумим, блядь. Помнишь откуда? Ага. Откуда? Ну, чесно говоря, сейчас уже, блядь, Це Versus вообще повна хуйня. вообще не актуально. Блядь, сейчас такі, я тобі скажу, батл-реп площадки нові появилися, що, блядь, Versus так, а то знаєш, чисто десь
Десь Додому? далеко 2015-16. Ні, до торгаша. Да, тут, кстати, гниль в мінівені. Забирай. Не хвата міста. А, блядь. Біжу. Пікап жовтий дивився? Ні. Та це Що ж це? вже віддільна хата. Так ось він стоїть. Казав мінівен. Да, дві гнилі. Дохуя. Ну, хоч щось. Погнали, короче. Погнали. До торгаша, да? Угу. Well, looky here, boy. Опа. We got ourselves a real life hero. Железные поножи. Now he wants to Іменно Короче. тут броня железна, таку, яку ти бачив. Угу. Я думаю, що із усього того, що в мене є, взяти саме лучше слиток сталі 25 штук. У мене слідка сталі немає, є железна кувалда, модифікація Потому що- наводний фонарь. У мене патрони 7,62 60 штук, молоток гвоздодьор, модифікація новобний фонарь і схема модифікації двократний оптичний прицел. І слиток сталі 25 штук. Тобто із цього всього, я думаю, саме нормальне це слиток сталі. Так що я беру сталь. your first job. Розумно, розумно. Ага, мені щось треба. This is all I can Така spare. ж сама херня. Нема місця. Shit. I guess I'm gonna have to pay you now that you... О, ще одне можна отримати награду. Фермерський комплект 02. Фішки 5000. Гвоздомет! Okay, fucker. Ого. You respect the Или shop комплект rules, ловушек, we'll get along чуєш? just fine. Комплект модифікації, комплект ловушек 02. Ловушки или гвоздомет? Блядь, тут 3 награди, які б я точно You're забрав би. getting on my nerves, friend. Блядь, у мене вже 3,2% нахуй, я щось заражаюсь дуже швидко. Їдь додому. Там антибіотик є. Короче, я взяв Якщо гвоздомет. So broke with more Це customers ахуєнно. than Мені- you. Це, чуєш, гвоздомет це лучше молотка, а лучше гвоздомета нічого нема. І ще й 6 уровня. Я думаю, це взагалі роз'єм. Це Ну імба да. нахуй, прям. Якщо розробники дивляться це відео, то вони гандони, блядь, самі настоящі. Це вони, наверное, Якщо вони так думають, компенсують. якщо вони думають, що, блядь, у них ігра охуєнна, блядь, сука. Сука, лагів тут, блядь, то хуї ще й більше. Так що, блядь, я скажу, що ігра в цьому плані дерьмо. Недоработок хуєва туча. Ну, ти ж согласись, і ігра здорова, по факту. Ну, Яка? агромен, ну, типу, ігра по функціоналу агроменна. Игра сама по себе, вообще по сюжету, по открытому миру вообще хороша. Но Много куча над багів. чим надо работать, да, це понятно. Я ставлю їй дуже великий мінус чисто і по одній причині, що тут дуже дохіра недоработаного всього. Я б сказав, що їм ще є над чим поработати і не випускати її в реліз. То, що вони зробили ошибки, що випустили це. Ти ж розумієш, що ця ігра вже, наверное, чи 5 чи 6 год в бета-тесті була. Так вот именно. Вот именно. І вона все время мінялась. І міняється далі. Незаметно вообще, я б сказав даже. «52 слитка. Скільки? 52 Ніхуя ся. стальних. Так. Ти это, антибіотики заюзав? Та ще ні. Сині? Да. Ну мені кажуть, це не поможе, бо вже 3,7% вона. Там до медля- 10% чи до 5%. Ага, Так що поможе все. побачимо.
Бля, де бензин? Бензин цінності. Ти сложив би в електрику, там же ж все, що Ну, в зв'язано з електриці... автомобілем. Короче, отсюда движок я забираю, раз так. Тут тільки електрика. Движок тоді переложую в різне. Туди бензин, значить. Раз ти так кажеш. Ага. Остальные инструменты второго качества. Могу создавать. Угу. А, да, это я эти патроны скину. Подбери. Угу. Так, давай я тобі віддам Не, обрез. не. Так, подожди, я ж тобі його віддав. Я его положил в этот, в оружие. А чо, не хочеш ним Не, ходити? не. А зря. Повір, вблизі, коли зомбі дуже близько, беру чай, як капець. Кожному своє. Попомниш мої слова. Ну ти що, не згоден зі мною? А-а. Так, куди гриль ложить? Гриль. А там десь була різне 2. Щас я туди каструлю якраз кину. Побачив. Угу. Фух, єле все розложив. А щас оце теж Гвоздемет. їбусь. Це ж вообще, ти що? О, Опа-па-па-па-па-па. Починається ігра. нет. Що таке? Да песок начал. Короче, начал песок делать. Очень быстро. А він мені не нужен. А, Мені нужен був камінь. так, воду зверху я забрав. Короче, я бетон хотів создавати. А воно начало... Я не то нажав, короче. Піду я калаша заберу. Посиплю, А я поцеплю тобі... на ньому. А, він там, да. Создай мотоцикл. Точняк, надо глянути, що там для цього надо. Просто інтересно, як він їздить і туди-сюди, який він вообще. Ну, надо каркас мотоцикла. Для цього електрика, механічні деталі і слитки сталі. 37 слитків сталі і... Це багато, у нас тільки 52. і... Це примерно 7 такнуло. и 7 этих, 7 слитков стали на руль. То есть один мопед я точно смогу создать. Ну создавай хоч один, провіримо хоча б. Що, куди. Липкой ленты дохуя надо. Не, хай потом. Хай потом, согласен, хай потом. Там надо липкой ленты создавать дохуя. Мені сейчас до цього времени нема. Короче, я не знаю, я взяв з собою 300 патронів на автомат. І я буду брати бомби самодільні. Или коктейлі. Ні, О, візьму ти самодільні побачив, бомби. як я быстро тепер улучшаю. То ж молотком пока настукаєш, а тут клад-клад Це ж хорошо, возьмет. це ж хорошо. Так, все, я поперезаряжав.
Все, тепер у нас весь підвал в бетоні. Круто. Сейчас пойду остачу бетона, то что сейчас создало, иду на эту башню фигачить. Тепер у нас остається хоча б передній слой стіни. Типа цього. Я башню. Ну, Потом. я- Слой Я за стены потом. потом. кажу. Я за потом і кажу. Просто ночі як переживем. Да, потом я не против. Буде час. Ну, для начала, я думаю, перший слой стіни по кругу. Холодно, Бах. будильник, пожалуйста. Потім, коли воно буде іще, там бетон той довбаний, можна буде іще. Зробити другий уже слой. Постепенно, постепенно. Ти порох не создавав, кстати? Чуєш, не дивися, а ці кулі, що вокруг башні стоять за стінкою, поняв? Якщо їх поламають, я їх уже по-новому восстанавливать не буду. Я так подумав просто. У нас є стінка. Я буду просто стенку ремонтировать. И все. Не против. А то уже Так. колія будет на чорний день, типу. Які? Ну, що внутрі забора. Ну да, це якщо вже за ці ворота проламають. Тоді вже. Уже чую і ночь скоро. Ну да. Ти таблетки Короче, їду захавав. я. Да, он уже 0,3% Єбать осталось. ти пердиш, ззаді тебе такий слід від дима. Та я щас піду його скину. О, чуєш, я придумав, щоб далеко їх не шукати, я на першому етажі буду його ложити постійно. Кого? Байк. Як хочеш. Тільки Так, а якщо ящик сломається, ти його не знайдеш. А чо ящик сломається? Чого ящик буде ламатися, ти мені скажи. У мене. В ногах. Це не тобі. Угу. Тьфу, блін, злякав мене. Думаю, що за звуки. Хто там уже шариться. Ага. Куда викинув, Хто що? Ти про що? Та, я бомбу случайно викинув. Хорошо, Ложись! що Бля. Ні, я ж її не підпалив, там щоб підпалити, там треба одну кнопку миші нажати. Короче, дивись, якщо ти коктейль Молотова или бомба, і ти її хочеш кинуть, просто ліву кнопку миші зажимаєш, і в тебе появляється шкала, типа, яка повишається, типа, перед китком, поняв? Угу. Ну, типа, як ти далеко хочеш кинути. Угу. Ну, в тебе вже тут кукуруза росте. Та воно вже почти готове, ти сказав. Ну, точніше, воно вже готове. Я думаю, хай після ночі собирати буду. Ну да. Зараз не актуально. Так що, тобі арбалет не зайшов? Та пойдет, просто вблизі він хуйня повна. Угу. Тут я з тобою згоден, що вблизі не совсем. А от на дальняк я от зомбака через двері прошив. Ти де? Зомбака, короче, сквозь двері прошив. Ну як, не прям сквозь двері, а в нього просто там він дирку пробив. І я якраз прицілився і прямо йому в бошку попав. Що то дуже добре. Тепер я пиздец так быстро улучшаю.
Короче, я не знаю, я, наверное, поліз уже на камінь. Там хз. Як хочеш. Я, в принципі, нічого проти не маю. А що сталі з собою нема? Да, експа у мене не хуйово упало так. Після того, як ти по мордасам дали. Ага, як мене вбили. А, все, бетон закончився. Ебать, він почти не сломався. — 28 ніч. А що ж буде на 100-ту ніч? На 107. На 100-ту ніч буде 100-та ніч. Ні, на 107. А чо іменно 107? Не 70, знаю. потім плюс 21, це 91, потім 98, це буде не 107 ніч, а 105. Ну, 105. Вже будуть тоді ведмеді, кабани, вовки бігти. Ворони літатимуть. Всі піде. Зелені бігатимуть тоді. Так, я не знаю як ти, я буду жорстко економити патрони. Я буду просто жорстко. Блять, він ще й пить захотів. Коротше, поїхав я води поп'ю. Потім вже залізу сюди. У нас тут якраз недалеко водичка є. Походу... Як? Звук такий, будто би колії ламаються. Так, ну. Блять, здоров. Що, да? Та ні, тут зомбак до мене прийшов. Ще один, блять, жовтоглазий. Ти чо, ублюдок? Та отстань, блять, ще не почалась ніч. Я тебе не бачу. Дуже велика дистанція, ще й дощ заважає. Пець, блін. Я тільки велик твій бачу. Это з трудом. Я ж кажу, не вспіла ночь начаться, блін, уже й лізе, сука. Да, я, конечно, максимально беспалевен. Ты бы хотя бы отхилься. Нахера? Ну, дивись. Поїду додому, гляну, що там по кольям. Угу. Ти ж казав, ламають щось. Та ні, тут щось звук був. А. Тута. Та тута. Може який йожик. Девочка. Ну да. Там який може зайчик. Но в химлаборатории порох меньше будет расходоваться. Ну, то есть больше создаваться. А менше ізрасходуватися в якому плані? А израсходоваться меньше буде чи уголь, чи уголь вроде бы меньше. Це ж хорошо.
Угу. Ну, машину я уже смогу создавать через 33 уровня. Точнее 23. Ну, то я думаю, стрімів через 15. Уровня не персонажа. Я поняв. Я ж кажу, стрімів через 15. Кто знает? Ебать, до электрики мне еще 8 уровней читать. Чтоб хотя бы первый генератор создать. А тоді уже от генератора колючей проволоки, напряжения и прочее ебало. Так, стремноватенько. Провір, кстати, своє спорядження, щоб було воно все заряджене в тебе, що там пістолет. Уже давно. Так, це теж заряджене, це заряджене, все. Арбалет, лук, ага, все. Ой, Ты что тут осечки даешь? та я їм даю знати, що сюди не треба йти, ми опасні гангстери. Галактикеры. Гангстери. Гангстери. Опасні нас, тільки черепашка, яку ми в туалеті смиваємо. Залазь, блядь, куди ти падаєш, ти дебіл? Нихуя. Ты як статуя свободи, блядь, тепер виглядаєш. Блядь, тепер ще їсти хоче, ти прикинь, тільки попив води, ще їсти захотів. Насри і сожри. Та ні. Робоча схема. Ну куди ти злазиш? Та щоб лучше видно було, а то тут вообще щось. Ну так, нормально? Ох, я буду ржать, если ты сейчас пизданешься и не сможешь туда зайти. Оп, сразу начал бы. Ні, мені просто не видно нічого, коли я так високо. Надо контролювати територію. О, ось де по центру якраз. Знаєш, якщо не дивитися на то, що там внизу, то мені здається, нібито ти на острові якомусь. О, чую звуки, все, пошла жара. Бля. Готовся. О, чую, вже коля ламають. Єбать, біжать. У мене. Бачу. Мінус. Так, як ти там казав, F7 убира... Ага. чув і оптика вирубається на F7. Ой, пробежал. Стена пошла. Птичка. Сука, на. Понял. Я текаю вниз. Буду снизу отстреливаться.
А ти ще кажеш, нахуй криша. Тут ще собака рычить рядом. Если что, я возле стенки их нихуя не бачу. Хорошо. Лови, сука. Кстати, интересная тема, сейчас я попробую. У меня тут фаеры вроде бы должны быть. А, от подлюка. Все спиздив отсюда, всі бомби, блін. Не дав мені попробувати. Ну да. Ну Я нахуй. птичку збив. Та, що до тебе Хорош. летіла. Спасибо. А ти там без защити. На нахуй. Слухай, ти б хоча б якусь лестницю создав тут, щоб забратися на цю стіну. Ага. Щоб вони залізали? Ні, з цієї сторони. Щоб я мог Зачем? на стінку залізти. І обстрілювати їх. Не подумав ти трохи, да? Бо бач, Та вони яку ти он уже стінку друг на друга. За трехслойну цю. А, Бо я ж за стінки ніхуя не бачу. а блоки тобі зачем? Ага. Лежать, падла. Хто ж тут речить, а? Ля. А, вот тебе собачка. Завалив. Блять, іде, падає, спотикається. Ну вони прикольно, в яму падають, я їх херачу, понял? Ну лук тема, я тебя не прикрываю, потому что моя само тут кипиш. Там они не надо прикрытия пока. Я вроде справляюсь. Волки виють. Бать тут мешків, Костя. Моя тут тоже чимало. Пока вони друг на друга не залізуть, я їх не бачу. А, даже собака сюда зашла. Вони походу двері ламають. Кстати, може бути. Та що коршуни літають, це трохи напрягло даже, знаєш. Угу. Блядь, я сам себе взорвав чи Бач, ти що? молодець. Коли підпалюєш, треба його кидати потім сразу. Він зривається в руках. Представляєш, Бачите, це як з блін. гранатою. 4 секунди на вистріл. Ой, Ага, тепер як. А як мені туди добратися? А, в мене блок є. Головне тепер добігти. Сейчас попробуем. Очистить тебе путь. Тільки ти ж учти, вони по... Да. І ти прикинь, собак... Вони блок сломали. Один. Ну, один, да. І ще й за собаки, запригнула собака сюди. Через усіх. Ну, хоч я тепер бачу їх, уже проще. Вони тупо в одному місці будуть скаплюватися. Угу. Я мішочки От посипаю. подлюка. Спиздив у мене всі ці подриваючі. Хоча б щось остало. Либо фаєри, либо бомбу. Я їм зараз бомби накидаю туди. Ну попробуй. На. Отлично. Там от Кольев осталось Ой-ой. только слово. Понял. Давай, залазь. А, не можу. Тобі сказали до А. побачення. До побачення, телебачення, да. Блять, сука, от пізда нахуй. А, тебе все-таки Та завалили. блядь.
Та завалили підараси їбучі. Та набігли, я ставлю колі, а вони мені мішають, бо вони залазять. Не на колі, а на блоки ці їбучі. Мразь вонюча, сука. Ти ніякий ти, сука, долбойоб, блядь. Пригай, сука, быстріше кончений. Надо было еще заграждение доделать. Ох, как бошки отлетают. Я пока их на себя отвлекаю. Ага. У тебе там, у тебе Ага. ще й собака є. Та похуй мені на ту Собаку собаку. сняв. Ото то, що я зараз на уступі стою, це їба. Ну то, що птічка прилітала, це хуйово. Харькальщик. Єбать, бачу. Ти від от нього нікуди не смиєшся. Він тобі може і стінку рознести даже. Я серйозно. На нахуй. Уже не рознесе. Бать тут мішков. Ми зараз не соберемо все. Я тобі динаміт туди Тільки кину. стіну не ламай туди, пожалуйста. Кидай на Хорошо. колья лучше. Вони в паніці, не знають куди йти. А я заліз Да-да-да. на гору і піздець. Та в мене теж, вони питаються друг на друга пригати, а я їм не даю. Ні, поняв? діло в тому, що вони ж... Оу, Я прям считай над ними, і вони тупо кружляють на одному місці. плювака. Собака, сука. Запригнули, Ага. завалив, молодець. Мають, сука. Не, ну цей раз хоча б не така уж і тяжка эта ночка. Та подожди, вона ще навіть не закончилась. Ну да, тут я теж з тобою згоден. Ну задовбав, ти ублюдок. Ох, як я чітко таймінг поймав, бошку в'їбав. Так, вже до ранку. Опять той рот плювальний. Де? О, Бам! подорвався. Розпалась. Ні. Мене Вони левел подорвав. лопнув. Давай. Бам! Блок сломали. Я тут з песиком пытаюсь ще стрелювати. Як удобно то, що вони в одній кучці. Да. Блять, плюваки ці мене задовбали вже, капець. Був. Давай, жирний, папах. Я теж там по ньому питався попасти.
Бам! Ой, як красиво. Обожаю просто. Ще один плювака. Я пытаюсь його завочити сейчас. З пестика. Ти Собачка куди? ще Сам біжить. себе чи що? Та хай біжать мені, то що. Другий уровень, хорошо. Я вас в гості не приглашав. Ха, у мене 3 патрона пестика осталось. Так возьми, там же ще є. От пестика? Ну да, там ти ж положив 600 патронів. Блять, винтовка ця однозарядна, повна хуйня, чесно кажучи. Я знаю. Я О, знаю, де там бери вони калаш. друг на друга залазять. Де. А, тут Да-да-да. хай залазять. А Days Gone, знаєш ігрушку таку? Ага. Напомнила мені. І граєш, ні? Не. Я теж дохуя занимаю, я не захотів скачувати. Чуєш, а я не зря цю стінку построїв. Да, я з тобою згоден. Тебе воно капець окрепує. Та й душу в тебе теж. Угу. Хоч Ну, вони і пробили У вже мене вони, стінку, в ну. принципі, просто би тусувалися подо мною, я тобі скажу. Що таке, ребята? Щось ви недовольні якісь. Мясо, мамхер и маленькая тележка. Що-що? Кажу, мясо, имхер и маленькая тележка. Ага, вони там уже з-под низу під блоки залізли, ну хай залазять. Давайте сюди, ви мені тут більше нравитесь. Ой, блядь! Я упав. Мінус одна. Там все ще пригаючий. Ага, побачив. А, точніше не в тебе, а в мене. Отпригався. Після першого пострілу. Вони поняв, вони як боготворять мене, поняв, на коленях стоять чисто. Поклоняються тобі, да? Каже, Ага. повелитель, хазяїн. Не убивай. О, до Так, тебе вони- ще троє-четверо йдуть. Хай йдуть. В мене вже ізнутрі з-під низу пробираються, поняв? Ха. Ага. Поняв. Так, все, автомат навихнувся, буде дробашом, значить. Куда, блядь, прыгаешь? Жирный, привет. Оу, що, уже залізли чи що?
Да, вони з-под низу пролазять, я поняв. Вашу фішку, ублюдки. Там реака ще в тебе. Ой, Ригачка. і в мене. Був. А ні. Ага, і в Та мене є. був. Іще. Все, двоє ригаків завалив. Я тобі скажу, з калашмата і то проще звалить їх. Я знаю. Жирний. Хуяк. З арбалета одна. Ох, собаки розбігались. Єбать, я вниз упав. Дивись ззаді. Ого! Жирний, я до таких тесних отношений не готов. Чи щось кричить? Птічка. Та-та. Ага, у мене. Збив. А ні. ППО, блін. Ха. Куда ти, сука? А? Блядь, у мене сотрясение жорстке, пипець. Опять Ні. харкнув. А, ви ще й тут проламали? Лежать. Харкуна сняв. Блядь, я обожаю обріз. От коли вони дуже близько, це прям імба. Бать тут мішков жовтих. Як мусорних пакетів. Хана. Ми налутаємося нормально, я тобі скажу. Якщо вони не пропадуть. Та вони пропадають по одному. А це там байкер даже. А двоє вони подимають. Чув? Та вони там проламали знизу вже. Так, я походу кого сломав. Да. Ну наш пестик ход. Блять, я... А. Він нахуй жирна хуйня, блядь. Що, взорвався і колья вилетіли. Чуєш? Ну я тобі скажу, що я тепер тобі буду допомагати. У тебе вон возле стінки ще стоять, сука. Жирний. Це последній вже. Да, последній, мов в мене нема. Попав в жирного. Ще мінус. До тебе жирний він заліз. Куда? Все, сняв. Короче, у мене поки все. Буду собирать мішки. Окей. Ебать. Що і в мене? Все. Всякого добра як говно. Єбать, усі вовни пережили. Фух. Ну. Що там Так. сильно критично у тебе? Дверей нема? Ваші? Ні. Тільки рама осталась дверна. Ох, щас лута буде. Ну, кольев, конечно, вообще можно забыть про них. Внутрі? Нет, снаружи. Внутри А, там... снаружи та я ж і казав, що я не Ауч. буду.
Главное не впади. Ай! Чи звук якийсь рядом? То ти? Та то я упав. Чуєш, не так то їх і багато, як я Блядь. думав. Сорян. Схема модифікації удлінений ствол. О, для винтовки охуєнна або для калаша. Так, 2 стальних слідка у мене є. 20 болтов на арбалет. Ось, вижу. О, голова закрутилась, елки-палки. Давай, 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 іди. А що, все? Походу. Було вроде бы больше. Не? Та вроді да. Може попропадала просто половина, поняв. Ну, я сказав. Щас я у себе тут подивлюсь, у мене тут по-любому ще десь падали. В тебе вокруг галяк. Так я пособирав вокруг. Може десь під низом там бачиш, як вони пробили, поняв, з-під низу і залізли. Ну, а потом почали турнитуру запрыгивать. Угу. Каменная лопата 6 уровня, 4 уровня тоже каменная лопата. Я их разбираю нахрен. У мене 6 уровня і 4 теж. Кто каменный? Топор. Каменный. Да. 6 уровня. Разбирай. Ну у мене є один, яким я пользуюсь. Ну І да. можу тобі віддати. Та нахрена мені каменный. Строїть же ж. Ми на железо там, перейшли. Чинить. Ні, для подчинки воно хорошо. Так, колья. Я по колья, короче. Ага. Ти двері ще постав. Щоб внутрі поставити. Та колів маловато в мене, щоб внутрі заставити їх. Пойду патрони скину тоді на кришу. Блядь, надо чутка дерева. Пиздец, блядь, нахуй ты зашел сюда? Ёбаный в рот, блядь. Ух ты, твоя шахтерська каска, нічого себе. Наверное, я хуй знаю. Блядь, дерева надо дохуя. Бать, ти половину позагрібав. А, так вона з модифікацією. Хто? Шахтерська каска з фонариком налобним. Да. Прикольно. Я вот и думаю, автомат первого уровня, скорее всего, я буду убирать отсюда. Чё? Ну ты ж мощнее можешь создать, да? Второго уровня. Ну вот. Так, мені надо їхати. О, я даже тут перепрыгнул через колья. Четко. Чуєш, я тобі скажу, так стінка у нас ще й нормально видержала. Так це ще ж не бетонна стіна. Так от іменно, це, блядь, вообще не А критично. якщо б я Диви, ще й ти... бетонно поставив, та там би, блядь, наверное, вони до конца її їбашили. Тут вони, блядь, тільки тобі одну сторону пробили, там, де ти в основному стояв, стріляю і все. О, вообще хуйня. утро, ура! Коротше, я Свіжий поїхав за... воздух. Я поїхав за деревами. М. Бо там нам, ну, дуже багато треба достроювати. Капстец. О, я знаю, что я сделаю. У нас есть песок. Я сделаю стеклянные окна в бункер. Чтобы не открывать за эти створцы. Чтоб стекло было. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
І бетон якраз відправився. А ну брысь оттуда. Єбать, ти мене злякав. В смысле я тебе злякав? Та ти так крикнув неожиданно. Я кошака лякав вообще-то. А я понял, ну тишина, тишина, а ну брысь отсюда. Я, бля, думаю, пиздец. Обкекался. Малёха. Бува. Завоняло аж трохи. Піди попий жопку. Та ні, не хочу. Так, нормально. Есть охотничье ружье, но я тоже. А размер магазина один. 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 Даже один к одному, да? Угу. Нажал. Так. Так, мені надо, щоб ти создав були ці не булижники, а. Короче, що тобі проще создати? Булижники чи готові блоки? Без булыжников ты не создаси готовые блоки. Ну я можу Достаточно. дерев'яними заставлювати і обрабатувати сразу потім булижниками. Тоді проще булыжники создавать. Ну, дивись. Ну, Давай. бери камень, бери землю и создавай. Можешь он на верстак закинул, сколько тебе надо, и все. Там ничего сложного. Так, мені треба тепер починка моїх інструментів. Так, повилажувати те, що мені не треба. Кофе у мене є. Арбалетный болт надо, Та, що в мене є, не давай. чтобы я уже не возился за ними. А, и на дробаш на патрон. И молотов на. И вот на. О. О, О, порядок. нормально ти мені натикав так. А чтоб я уже не раскидал по ящикам. Все одно ты с собой юзаешь их. Так, що мені треба виложити? 110 патронів, ага. Блядь, ну я тобі скажу, що я цей раз економно ще із калаша стріляв. У мене Конечно. ще патрони, ще й лишні осталося. Ну, штук 40 так точно. Я в основному з цього, з дробаша херачив, з обрізу. Бо вони так близько Там, підлазять до стінки. если что, 58 булыжников в будматериалах лежить. Угу. Может для ремонта пригодится чогось. Друг на друга пригали, поні, коротше, я їх ото. Все. Все так. Так, гаечний ключ у мене ще один є. Першого уровня. Ух ты, пуленепробиваемое стекло. Прикольно. Тільки надо тигель для нього. Тігель, це що? Типу як чаша стальна. Ага. І в неї, типу, як чи чугунне. Ну я не пам'ятаю з якого матеріалу. Типу це чаша, в якої розплавляєш всякі метали.
Чуєш, ти можеш создати металічні двері? Да? Создавай тоді сюди на башню принесеш. Поставим тут. Бо бачиш, дерев'яні вони дуже швидко зламали. Так, а тобі треба спочатку дерев'яний поставити, тоді я тільки зможу улучшити їх до металічних. А, да? Да. Ну ладно. Я у нас так робив. Дві железні двері. Да? Также Що ж? крышка люка, 2 штучки. Все, понял. Короче, двери дерев'яні поставиш, я їх улучшу. Та щас, мені тут треба з кольями розібратися. Ну ты постав сейчас. Деревянные двери, а дальше уже я, как надо, все сделаю. Блін, так я тобі скажу, тут колья не критично повреждені. Нормально так що. Нам надо запас дерева сделать, у нас дерева ніхуя нема. Ну мы постоянно кажем об этом, что вообще до дерева нема. Бо, блядь, я рубаю и сразу использую його. Что у нас пешок? Я ж кажу, тобі повезло тим, що основна маса агрилась на мене. Це дуже хорошо. Потому що я ж кажу, тут м'ясо. Ага, стекло поставил. Блять, оно так стоит, интересно. Что, ты и не заметишь, что там вообще окно есть. Ага. Только с фонариком можно понять, что там окно есть. Прикольно. Да ёб твою ж мать. Ладно. Що? Да блин, бетон топором куцнул. Та то таке. Ну то такие, но все же. Неприятно. Коли Так, а ти де старався там і сам в'їбав. Чутно було, ні? Да. 3 вистріла. 2. Ну, почув 2, предположив, що 3. Бо після слова чутно начав чуть. Блядь,
Та не може бути, я що такий, блядь, сліпий, я ж тільки що бачив, що десь був покоцаний один. What the fuck? Та ви задовбали. Опять два выстрела. Та тут любовна парочка прийшла, блядь. Їм сказав, що вдома нема нікого. То просто я ж на башні строю, а до мене підійшли, каже, це каже, у вас тут, каже, квартири здають. Кажу, ні, не у нас. Два хедшота дав. Не у нас. Два хедшота дал. Охуенный реалтор. Обращайтесь, если надо. Подскажу, покажу. Раз тільки. Ну да. Запоминайте і наматуйте на ус. Все, окна стоять. Нічого не лежать. Ахаха. Та да. Ебать. Сейчас починю те, що тут кровь стоїть. Сейчас піду это. Улучшать дальше башню. Окна стоять, така красота, уже нема такого мрачного вида. Давай ще в цвет радуги розрисуємо бетон. А, Чтоб схуяли повесить. сразу цвет радуги. Не, в А, принципе, В цвет радуги не надо. Я понял. я и думаю, ты вообще охуел. Давай ну, блакитно-жовтий. Блакитно-жовтий. В жопу не надо. Что-то я думался сразу. То радуга ему, то вжо. Не, ну я имею в виду, щоб не так мрачно було. Бля, точно, там же двери создается. Ну да. Не, ну ця ночь була, конечно, не такой, як в прошлый раз. Тебе їбало во всі щельки, ти тікав от них. Я помню ту ночь. Потому что я начал думать. Каждый раз все больше и больше анализируешь и придумываешь каждый шаг. Что да як лучше сделать. Я просто еще в одиночном режиме опыта набираюсь. Так что тоже це не забувай. Як в сексі, блядь. Не. Получше. Тільки там в одиночном ни хрена. Не, ну в сексе по сути ты в кооперативе там опыта не набираешься, там только в одиночном. А там хто як хоче. Не знаю, у мене такого ще кооперативного режиму не було. Слава Богу. Так. Так, двері можеш не ставити, я сам поставлю. Та я і не ставив, я даже не создавав поки. Це я тобі сказав, потому що я тобі приказував. Що робив? Казав Приказував? поставити двері, да. А. Забув? Слухаюсь, командир. Дозвольте виконувати. Не дозволяю. Плюс. Блядь, да давай нахуй строй, сука. О, почти. Такі Ще металічні решетки я все-таки не доделывать не буду. Поверху.
Пускай так буде. Все, металлические двери стоят тут. И тут. И тут. И тут. І тама. Блять. Что таке? Чё ты ругаешься на сяньке? Та блять, не побачив. Наступив. Слухай, не хочеш помогти мені? Та не особо. Побудь- Може, тут свої. Побудь в качестве этого строителя лесов. Ассистента не, спасибо. Ну чисто леса строить. Ты ж любишь строительные блоки ставить. Та не особо. Хотя я уже и так достаю гвоздеметом. Дивись, як можу. Бачиш, на яку висоту? Стоп, ти гвоздеметом делаешь бетон? Я улучшаю. Логіка якась тут не така. Выше не могу взять. Надо все одно не хватить на все. Що таке? Ебать. Поламав. Чи що? Я что, бетоном отделал? Так, я ж тобі кажу, ти що бетон робиш? Кажеш, Я улучшаю. эти металлические ограждения бетоном обделал. Я охуел, я не знал, что так можно. Та я теж це тільки від тебе почув. Не, я имею в виду, что типа металлические ограждения бетоном обделаю. Ну я понял, я теж не знав. И вообще не знал в этой игре, что так можно. Бетонні ограждення. Ну да, кстати. Щось нове. То все гвоздемет. З молотком би я до такого не причудився. Та, наверное, да. О, май левел ап. Круто тобі. О, кстати, мені ж теж треба там добавить. О, тепер слухай. Прокачал сборщика деталей 4. У вас непроизведенная способность собирать и использовать второсортные инструменты переработки наносит на 40% больше урона. Добыча на 80% быстрее и на 80% больше материалу при разборке Так я ж предметов с це помощью- раніше улучшав, алло. Я тобі про це казав. Ну, ты до якого улучшив? До Щас- максимального чи? Сейчас гляну. Нет, до максимального нет. А ну, ще раз скажи, який этот. Сборщик деталей 4. Там, не знаю, цей Там, збор де? трофеїв. Де. Збор трофеїв. Ну, 4-й У пункт. мене поки другий, тому що в мене атрибут А, восприятия я ж не кажу. прокачаний до кінця. За счет цього він же ж швидше собирає його все. Угу. Ну, Ну, якщо я не ошибаюсь, Тільки вроді що цей, до третього апнув. А я хожу вдоль стінки, перевіряю, де вони тут тобі що ламали. Ага. Оп. О, тут блок аж на 40% розбили. А, все, бетон тютю. Поки не в чат. Угу.
Думаю, упасть и разбиться. Тільки если впаду, получается, на колья. Мне тут не хватило, наверное, 100 або 200 этого бетона. Что спокойно сейчас сделаю это дома. Бетонная это хата. Все. Ба. Ага. Металлические Крутенно. двери. Ще б забор нам хоча б перший слой таким зробити, вообще було б круто. Так, так, так. Ай-яй-яй-яй. А що ж з тобою робити це, а? Так, если у меня сейчас дерево есть, а у меня дерева нема. Дай кого дерево, я волнує? починю. Дай дерево йому ще. А рубать хто буде? О, я знаю, де дерево. І ще одне. Блять, сейчас мене спеціально провоцируєш. No, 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 listen, listen. Блять. Ого. Блять, я тобі скажу, ці бомби дуже хорошо помагали. Вау! Піпець як помагали. Тут же, конечно, шахта. Блять, лопатой. Ебать, ну пизда. Оце я упал, конечно, в пещеру, нахуй. Костян, вылазь, блин. Вылазь. О, кстати, тут этого селитры дохуя. Селитры Нормально. железа, блять. И ям. Оп. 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 Нет! Не падай! Да, блядь, тільки вибрався отсюда, ёбаный в рот. Так, и куда я дымать? Ага, понял. Ну, блядь. Що ж ти собі хребет переламаєш? Не додому, блін. Опять музика напряжна. Фух, виліз, блін. Це тільки в мене вона грає. Походу, да. Ладно. Ого, минус 5 на ремонт этого. Нихуя. О. Все, сейчас починю. Те, що сломав. Чего не хватает? Полковнику никто не пишет. Алло. Угу. Так. Фу, блядь, опять чуть ногу несу. Оп, все, починил.
Все, доебал 0. Понял? Угу. Ніхуя не поняв. Ну, інтересно дуже. Так. Пошел, наверное, урожай собирать. Картошка еще растет. Юка уже созрела. Юка, як вроді ім'я дівчинки якоїсь. Аниме девочки попрошу заметить. Не люблю таке. А, ну да, ты ж не в курсах, я ще же анимешник. Та я в курсах це ще з училища. Якщо що так. Хіба Конечно. аниме я начал дивитися, коли в этом колледже начал учиться. Ні, ну ти аніме ще в училищі в другому форматі дивився. А, ха, понял. Понял. Ні, ну в таких форматах мені воно теж нравиться. В принципі, чого, не То хентайщик називається. Ну, ти поняв мене. Було время. Так. Угу. Так, все, ладно. Построим. С той стороны бежу. Ось воно.
тоді дострою. Будь здоров. Спасибо. Ти не хочеш за мною проїхатися на заготовку дров? Тебе 1002 собрать. Ну, я сейчас досажу. Ага. Бо я думаю, надо на башню колья поставить, понял? Ну, создать и поставить, типа там наверху. В сундуку. Вони лежали потом на следующий раз уже готові. Бать. Засадив. Полностью все блоки засажены. Короче, я засаживал черника и этими грибами в основном. Ну а там далее уже по старшинству. Ти винтовку возвращать не будеш? Нет. Чи Не, з нею если... бігати? А? Будеш з нею бігати? Я ей в оружие в ящик скинул. Як Може не при... создати Як не калаш. пригодно. Ну, если хочешь, создай, я буду с ним бегать. Потом, во время сьомої ночі. Це ж в В тебе смислі, він відкритий. якщо хочеш. Ну, типу, в тебе він відкритий, я не можу Ні, создавати. так. Если тебе нужен, я создам, а не Нужен. если ты хочешь. Все, сейчас пройду, создам. Поставиш якраз з тієї винтовки оптику на нього. Будеш на дальняк їбашить. Уже в очереди. Так, слиток железа 20, части автомата, клейка лента, синтетический мусор и пружина. Так, фух. Поуправлявся. Бачив окна? Ні? Ще не обратив внимания. Автомат тоді закинеш этот. А він поки башню. создається, якщо що. А, ну Якщо що, забереш потім. окей, наповниш. Угу. Блін, не попив, не поїв. Напряжна музика барабанна. Там в мене ні, в мене спокійно.
Я взяв поїсти, якщо що. И попить. А, попить это хорошо, возьми. Угу. Не видно, що стекла стоять. Пока фонарь не включишь. Ну да. Так, що? Короче, я на заготовку. Подлетай до мене, я тут дерева якраз крашу. Ти де? Ну, ти не бачиш? Чо ти в город поперся? Я тут дерева крачу. Так, а там теж дерева є. Взагалі такий зараз би саджанців наїбашив би. Похавать можна? Похавать? Ну, можна. Дякую. Ага. Та я вирішив тут викосити, щоб воно нам потім не мішалося в очах. Та чого вона не мішає? О, мед. Ой, я якраз їсти захотів. Накушай. Я ще хризантеми заодно собираю. Вони лекарственные. И если есть возможность грибы собирать тоже. Вместе с черникой. Угу. Так, я поїхав в ліс, бо тут особо так його і не на цей. Не нарубаєш, не напиляєш. Це тепер якого на мене ждать? 35-го чи 36-го? 36-го. Хотя нет, 35-го. Ну, да. 7,5, 35. Хоть Дощ раз пішов. виднелось. А тут ни хрена не видно. І дощ пішов. По уголь. Отмітим.
охуенная тема, металлическое копье. Угу. Мені більше біта нравиться з гвоздями. Ну, у каждого свой стиль. И свой Ну да. вкус. І каже, стиль Бруса Лі і вилітає з нунчаками. Из окна. Нахуй ты зеваешь? Та не знаю. Привичка. Що ти скільки вже нарубав? 822. Я тут просто зомбаков рубаю сейчас. Так, ну дивись. Ого! Я одним ударом металлическим копьем двух вынес сразу в одну линию. Нормально. Следующее, що в тебе по плану зробити з бетона, це Доробить свой эту башню. Подожди, я ще башню Башню. не доробив. Там мені надо, щоб ти помог мені со своїми строительними блоками, то есть поставив їх вместе со мною. То есть я стою, подпрыгаю, розберемося. ти ставиш під мене блок, теж підпрыгаючи. І таким образом ми возвишаємося, щоб мені вже не... Ай-яй-яй, шльондра, вали нахуй. Ну, типа, После башні. после башни, да, стенка. Хоча б перший слой для начала. Да. По поводу цього не переживай. Я так і планував. Мгм. Потому что хата вся в бетоне, то уже не беда. Башня почти вся в бетоне. Там чуть-чуть осталось помогти мені. Снизу 4 блока чисто апнуть. Это вообще чепуха. Ну а стачу там с горы я уже сам дороблю. Плюс стенку, если ты полностью из камня возобновил, то мне Угу. остается чисто бетоном захерачить его и все. Да. И там можно уже буде не в один слой, а дохуя слоев. И поставить, короче, лестницу изнутри на стену, чтобы я мог потом поставить колючие проволоки на цю стену бетонную и подключить к аккумулятору. Щоб їбашило током. Да. А чого не вокруг стінки? Щоб Потому- вони коли до стінки підходять. То потому что вони разъебут его сразу. А то в этот. Таких же ж током бить буде. Ну, буде бить током, і вони одновременно будуть бить блок оцей колючої проволоки. А якщо вони будуть по-другому робити, якщо вони битимуть Я блок, почему сломать блок? наверх, типу, потому що вони А. будуть запригувати на друг друга, і хто зверху його буде бить током, і він буде падати вниз. Коротше, він пригатиме наверх і буде попадати На колючку електричну з напряженням, да. Угу, поняв. От як я хочу, щоб вони її не ламали і їх це утримувало. Ні, вони, звісно, можуть це зламати яким образом, якщо вони нижестоящі блоки розламають. Ну да. Ну, це буде дуже тяжело, якщо вони тут, бачиш. Ну Не от, особо я ж про це що і кажу, то на крайняк. Нехай. Ну дивися, мій совет тобі делать так, як ти робив цей раз. Стоять в одній точці, щоб вони згрупірувалися всі в одну містину. Вони, бачиш, основу поламали тільки в одній точці, там де ти з краю стояв, збоку. Угу. Все остальне ціле там, блядь, десь процентів 95, може 98 повреждено було блоків. Ну, типа, Я блок зрозумів. на 98% був повреждений, ну так кожен із них. А ті, ну, що вони там проламали, то вообще хуйня. Не, ну скажи, стенка, тема, як помагає. Все Да, равно вже, да. блядь, наскільки легше. Значно допомагає. Безспорно. Бо це же ж так кажу. Попробував у себе в одиночному режимі вообще, ну, крутяк.
Капець, я вже 2 меда собрав. Багато. Ні, ну, вони ж рідко випадають. Я просто не пойму, який навик прокачують, щоб вони випадали чаще. Та, то рандом, я тобі скажу. Два удара в голову і зомбака нема. Бітий з шипами. Бува. Коротше, набої, які я знаходжу, я їх буду складувати вдома. Да? Щоб ж, якщо Ага. надо, ми просто брали этот запас і переносили. А Ага. ти бабки оті доларові в цінності вирішив віднести? Ну да, це ж цінність все-таки. Да? Їх продати можна. За них получить. Може ти і прав. Так ми ж так робили. Ну я бабки ложив був разні. О, вже 3 меда. Ну, просто ці долари продаєш і получаєш потім валюту другу цю. Угу, Торгашов. понял. Що дерева рубаєш? Не. Я зашел на хату. Понятно. Понятно. Этот мед на этот на дыбал тоже Один я походу тоже. с дерева. Конечно. Трудяга. Ну, в мене вже 3 меда. Я, кстати, я не успів замітити, коли він мені випав. Так, пістолет перезаряджений. Так, тут якась ферма чи що це таке, я не знаю, чи ми тут були чи ні. Щас зайду гляну. Ну, правда, возможно, там ми не були. Тому що Ну, в тут тому якісь- напрямку ми не так багато. Дерев'яне якесь. О, 4 меда вже. Походу одне на 10 дерев випадає. Може і так. Опа. Блять, я дебіл. П'ять меда вже. Хоча ні, не одне на 10 дерев. Через дерево попалось. Хто знає, як воно тоді. Дощ, походу, зараз буде, да? Мгм. Походу, да. Не, у мене одна автомат. Я тут змію в морду отпиздил. Падла, я тут сижу, значит пью. А вона мене за пісюн кусає. Ну, всім же ж хочеться, бачиш. Чогось екзотичного. Напився, блін. Все. Тепер можна їбашити далі. Яке саме більше дерево ти не ходив? На 1200. Рубаю
дерева і біжу на нього. Коротше, корінь через мене перелетів. Нормально. Ага, тут два черепа, але ми тут не були. Ну, щоб тут кабанів не було. Щас накаркає. Кстати, у мене опять тоже банка меда випала. О, селитру нашел. Прям пиздец, диффузер. Ты тут? Угу. Реле с электронным таймером. Ключ, трещотка, качество 3 могу создать. Ух ты, третьего качества. Сильно. Угу. Да. Лежи, отдыхай, подруга. Да, 1200 это максимум, як я понял. 300, 600, 900, 1200. 4 этапа взросления дерева. Угу. А, ні, ми тут були. Ну тут, походу, все по новій обновилось. Ну це... Курятник той самий. Ага, я понял. Если там двухэтажка, то да. Да, двохетажка дерев'яна. Ну пока що за всі дерева мені тільки одна банка випала. Ну я ж не знаю, кажу, воно по-разному буває. Сука. Кровотечение нахуй. Бинто у нас дома, заебешься. Та Мотаться. то понятно. Хто ж думав, що воно так буде? Серый. А? Наверное, ще півчасика і я буду зв'язувати.
Та я, мабуть, теж, блядь, провалився нахуй. Бо мені треба було ще рано вставати. Та таке ж саме. І не забудь брату передати. Не забуду. Ну як не забуду, постараюсь. Модификация транспорта внедорожные фары. Ух ти. Щось нове. Щось новеньке. Первая модификация транспорта. Угу. Блін, якусь херню розібрав і в мене 17 слідків дало. Цього. Стали? 17. Да, желізо. А, железо. Блин, даже... А де ти розбирав? Та тут аж. Тачку? Ні-ні-ні. А прям чистими слідками вряд ли не дасть. Може Чистими слідками. ти налутав десь? Ні-ні-ні, тільки що розбирав і давало, я бачив. Якась жовта херня. На що похоже? На станок якийсь. А, Непонятно для чого. Там а 5 слідки, ще мет якось. дали, тільки я не успів замітити коли. Короче, я 3000 дерева нарубав. О, це дуже хорошо. Создавай колья. 2000 потрать хоча б. Я поставлю колья создавать на верстаке дома. Ага. Я щас їх теж рубаю, у мене 140 создалося поки. Що завтра плануєш гулять? Завтра я не планирую гулять. Понял, Завтра и послезавтра я планирую отдыхать. понял. Блять, колено щось так болить, пиздец. Да, завтра, послезавтра ж дощ буде. Тугий болить. Думаєш? Я не думаю, я знаю. Ну, у мене вже 5 меда. Я не можу поняти, як воно дає цей мед. Це воно дає мед в качестві того, типу, поняв, як в качестві, типа, в реальній житті ж, типа, цей древесний сок, а цей застивший. Не, неправильно ты понимаешь. Чо? А что, улики не делаются на деревьях? Ну, По-твоєму? хуй. Вот представь, ні ты разу срубав не бачив дерево, а такого. на нем был улик. Ні разу не бачив. Ну, конечно, не бачу. Іменно щоб на дереві. Ну, я понял. Це естественно, що ти не бачив. Потому що дикі пчоли на деревах же ж, а у нас що, дика местность. То в лісі надо тобі ходить і бачить. Ну, а уголь знайшов. Отмітим. Брат, уголь, дай тебе отмечу. А, він вже отмечений. А, я тут був. Заблудився чутка. Йопсель-мопсель.
М'ясної рагу у мене є, ти поняв? Отлично. Интересно, я мед смогу использовать якихось? Тільки схавать його я можу. Кого? Понятно. Та мед. Ну да, він же ж лічебний. Просто я думаю, що може я мед змогу в якихось рецептах использовать. Типа, чтоб а-ля медикамент или еда с повышенным этим лечением. Через верстак попробуй. Не, там просто рецепт должны показывать. Значить, хімлабораторія. Возможно. Я думаю, там. Ти порох так і не создавав? Нет. Там ото у нас було 2000 селітри і 2000 цього. Угля? Угу. Тоже думаю, создать може, щоб потім зробити патрони. Давай уже купим химлабораторию. Тоді Так, яка- грошей. 14 тысяч. Ну так у нас не хватає. Еще 8 тысяч осталось. Всього. Що це? У нас вообще 16 було. До того, як я не почав этот тратиться сейчас. Ну, я тобі кажу, що це на следующем стрімі просто треба буде чисто задання повиповняти, щоб накопити денег. Да? Сейчас просто Короче, додовбать автомат я дерева. забрав, Ага, везу його на башню. давай. Если колеса здадуться, скажеш мені. Та я ж не контролюю, вони не в мене в руках. Вони в верстакі Ні. создаються. Може зараз будеш щось через верстак робити, Ага, може якраз побачиш, що там скрафтилось чи не скрафтилось. понял Бо у тебе. мене моїх 140 уже все, вже готові. Я понял. Бля, я м'ясне рагу, навірно, схаваю, бо він у мене щось їсти хоче. Що ти, мотоцикл так ще не пробував создавати? Ти забув? Ще Не, ну, теж це. Хоча б один. А, точно. Точно. Помню. І чого я теж це? Ресурсів недостаточно. Совершенно верно.
О, це ж, наверное, там этот. У книжному магазині обновились полочки. Думаєш, Так ми туди давно не ходили. можемо з'їздити? А ти чого так далеко від мене? 300 метрів аж. То я від тебе так далеко. Скорее ти. Звук якийсь подозрительний був. До тебе хтось шепче. Страшно потом. Глюки. Нет. Добиваємо дерево. І доста. Ого, блядь, ёпана яма з углем. Це потянувся туди. Ебать, ты кашлянул, я чуть не вкакался. Тут по стелсу пытаюсь зомбаков выносить. Бля. Буває, що зробиш. Старость, не радость. Яка нахуй старость, що тут казав? Блядь. 23 года це вже смертний приговор. Значит, я по-твоему уже умер. Ну, блядь. Ты тоже уже почти вот-вот. Мы все уже почти вот-вот. Ти ж думаєш, що я групу пенсіонерів підписав? А що ж тоді про Сашка казати, йому 30 не буде в цьому году? Брата? Ага. Ну да. Старый уж пердун уже. Да. О, чу, это, идея для торта. Торт и старый пердун. Ага. Типа подписать. Чё не варить? Подгон от брата, блин. Ні, старий пердун. І нарисувати чуєш, і нарисувати діда на унітазі. Це от пердун. О, ба, Старий. отличное дополнение. Тільки хто його їстиме з того торта. А если еще и сверху то шуточный ковелик сделать, это вообще пизда разъеб. То да. То ладно, ковелик это перебор, наверное. Посипати сахарною пудрою. А хтось подумає, що він сідобний. Зробить настоящий. Так, не забывай, тут до 10 часов херня осталась. Ну да. Так что я пиздую сразу в книги. В книжній? Угу. Так я ось теж їду вже. А, тепер знайти цей книжний. Тільки я гружений, я зараз на першому етажі скину. Этот. Хламоття. Їду за тобою. Ебать, я чуть не улетел на сальтуха. Не тот. Якийсь банк.
там, по-моему, по-другому. Там прям гипермаркет выглядел. Ла. Книжная лавка. Ау. 31% у этого вельчика. Якийсь Dirty Laundry, блядь. Я плюс-мінус помню, де він знаходився, зараз їду. Нам надо метку поставить, кстати. Угу. Просто сохранить. Да, мы так постоянно шукаем его. О, нашел. Я нашел его. 242 колья создал пока. Короче, ставлю метку. Це прочитаю, наверное, без мене. Понятно, мені нема вже смисла їхати. Специально стоял, ждал. Опа, залетаем. А тут походу ничего не обновилось. Походу. Ау. Хе-хе-хе. Ну да, мы-то тут не так-то и давно были, в принципе. Ёшкин, кошкин, матрёшкин. Може каждую другу ночь обновляется. Всем. Не, кофейная машина поменялась. Може там мої просто не лутали тоді. Все может быть. И унитаз тоже. Водичку надыбал. Ты все упиздил? Та ні, я ось автобус лутаю. А, оказывается, ряд. тут стекло разбито даже. Рядом. Не, мама, пицца. Смаркетти. Опа. Поліцейський автомобіль, без отмички даже відкрився. Я надеюсь, без сигналки даже. Як в тебе так вийшло, що ти сигналку визвав, а? Тоді, Да. ну, тому що я попитався його відкрити, і почав його взламувати топором. Топором? І... да. А, ти в'їбав типа топором по машині і вона сигналку дала. Да. Тоді понятно. Лутаю хату. 2 черепа. Угу. Я тут теж щось лутаю. Офіс якийсь, короче. Ти не робиш тут случайно. Опа. Сейф, надо отмычки. Пипец. Дома. Да понятно, ломать надо. 2,5. Чи рискнуть, кажеш? Уже і ночь настала. А, так чуєш, 2,5. Це херня, я його щас Вона то зламаю. херня, ну, блядь. Ночь настала, и я такие чуть не вкакався. Нова щас я, черепашка появилась. Зламаю і їдемо додому. І закругляємось, наверное. Да, надо. Ух, ебать, двое падают ненасытные.
двох і зарубав. Мгм. Чіткий коп'ю. Якийсь, блядь, дробітельний Кажу, черепок. Льоха, був би у нього щас ПК, так катали б втрьох, да? Таке було б. Скільки могли б всього наробити. Или він би просто вилітав би. Не, якщо був би в нього комп нормальний, кажу. А, ну если. Це вже, знаєш, із ряда фантастики тепер. Ти прикинь, уже б я б сам не сам би дерева рубав би. І могли б ми, якщо що, селітра уголь знайшли б уже б трьох херачили б. Та ми б там, наверное, быстрее роз'їбали ту дірку. Та наверно. Так, все, вскрив. О! Автомат Калашника 3 уровня. Порядок. Хорошо. Сейчас пройду, чуешь, буду опять модификации менять. Ну, понятное дело. О, я тут сейф нашел. Блять, что же нам так везе на сейфі, блядь, і без отмічок? Прикол, сейчас чувака отмычки под... А, не, нихуя. Яку жажду, не цей. Давай не ісполняй тут жажду, не спитує. Яку жажду? Ти проголодався. Ти що, на приколі? Ти нічого не робив, ти просто обискав. Улучшение охотник. Урон по всем животным. Сука. Пиздец. Опять зараженный нахуй. А, вон да они шарятся, пидоры. А я почти левел апнув. Надо апнуть левел, і ти мене уб'єш, короче. Вот это надо сюда попадать. Так, Тут як антибіотику у нас собака нема, да? біжить. Так що нема. То був вас. А изготавливать я пока что не начинал. Ух, я, конечно, пальнул. Зря. Эй-эй-эй. Сейчас опять с крыши упадут. Опа, закремировал. Байкер, блядь, угомонись. Сейчас
лева лапнеться якраз. Хорошо. Все, уже и угля не наблюдаю. А, не, есть, маленький есть. Двухстолку могу создавать. Так я тоже. Только что изучил. И пистолет из трубы 5-го качества. Ой, я как раз хавать хотел. Не, я обычный могу пистолет оцей создавать. Не получше, чем пистолет из трубы. Ты апнул левел. М? Левел почти апнул. М. Есть. Так. Мародера прокачаю. На каждые 5 выкопанных блоков радиус поиска сокровищ снижается на 1 метр в сокровищах. Я теперь обычный пистолет могу создавать. Так и я могу. А де тут вилазить отсюда? Та не падай назад, блядь, ти тільки виліз. Та йоп. Угу. Ладно, в машине. О, электрический забор могу создавать. И ловушки с лезвиями. Ого, ловушки з лезвиями це жорстко. Наверно. Коль я забув. Сейчас буду съебывать до дома. Электрический забор, якраз я недавно про нього і розказував. Якраз на этот поставить. На там, де Мразь первый ебучий, раз. ти сломає нахуй. Ну сука, жирна мразь, ебана нахуй. Ненавижу, сука. Иди сюда. Фу, ебать мразь вонюча, блядь. Ненавижу ублюдків, сука, кончених. Ну це ж пиздец, блядь. Ну дивись. Я хуею. Наломали, блядь. Сука, да ремонтируй нахуй. Долбоёб, блядь. Да сука, ебать. Що ж таке? Та, блядь, тут надо якийсь угол підібрати, щоб його відремонтувати, блядь. Да, Що з цією грою не слухай, так? знаєш, що предлагаю? Забій хер Та на ні. ці колії. Блядь. Ебучий случай, блядь. Чё, блядь, это ты? Страшно. Ну, у мене сирену А, якщо включили. що,
автомат уже. Я ще один гаечний ключ нашел. На тот случай, Їх если ты не захочешь ремонтировать. Їх уже у нас як гівно. Да пускай будет больше, чем меньше. Там на первом этаже в сундуку, короче, я скину вещи. Перед тим, як їхати в город. По Нет. бистряку. Нет, я понял. Кто Так, еще? пошел. А, то ты шарцы. Та надо дочинить. Колья ці бучі. Ой. Да, блядь, я це як вспомню, як, сука, на учебці, блядь. Кожний гул сирени, блядь, біжите в ліс, ховаєтесь. Серед ночі, зимою, блядь. Ну это же не просто так придумали. Так, блядь, сирена у нас воювала чуть ли не кожний час. І ми це бігали, блядь, могли в 4 утра бігти, могли в час ночі, блядь. Пацани там і спали, бувало. Спальники то побрали, лягали, спали там. На заняття виходиш, блядь, такий нахуй, як вроді там, знаєш, тебе, блядь, толпою пиздили. Не, ну ти ж розумієш, що це не просто так вони роблять. Та понятно, що не просто так. Ну повір, якщо, блядь, воно прилетить, то воно прилетить везде, де б ти не був, блядь. Ну то так. Хоч в лісі ти, хоч в палатці спатимеш, блядь, ну я хуй, як це об'яснити ще. Так, давай ти мене уб'єш по бистряку. Ти вийшов? Ага, стоп, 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 стоп. Давай, Шлем не хочеш знайти? давай. Так ще й просів. О, я, короче, получил достижение. Юлий Яке? Цезарь. А что за свечку ты это поднял? Юля Цезарь, яку свічку? Какую свечку? Ты скинул в этот ящик. Поняв, що за свічка. Ну, все забрать я не можу. Забери те, що необхідне, Ну, я забрав тому що, те, що я змогу унести. потому що там є такі штуки. От свічка, наприклад, та ж сама. Так, а ці набивні наручі я їх розберу. Модификация есть, там то. Короче, я в ящик на первом этаже служу, а сейчас побежу на этот, скажи, я скажу, побежу на башню, отнесу колья якраз туда. И что ще? Там кое-что дострою. Короче, модификацию на транспорт я скинул, модификацию одяг, броня. Ага. $339 кольїв. Маловато, ну, хоч щось. Блять. Цей, сука, угловий. Блять, яка ж тут странна система починки, блять. Цих кольїв їбучих. Щоб починити, так треба ще правильний угол знайти, сука. Понимаю, якось це дуже тупо. Так, я все розфасував, в принципі, я буду зав'язувати. Щас, подожди, я ж
Поменяю сейчас модификацию на калаш заодно. Колья тут я в некоторых местах не подоставлял. Я, в принципі, подожду, файн. Мені треба якраз доробити кое-що. До тебе буде просьба. Мгм. Поднять свій этот спальник. Зачем? Я под ним бетонні эти залью. Сейчас. Ну це через 1,5 минути, це не горить. Хорошо. Та я вже якраз сейчас ось на башню біжу. І давай спальники перенесемо нагору, наверное. Хорошо. Я не знаю, зачем мы вообще их в подвал перенесли. Та я оце теж думаю, нахрена. Колья, де ви ділися? Ага. Так, де мій другий автомат оцей? Ага. Так, а тепер як понять, чи із наших автоматів наш? У Модифікація, мене що? в модифікації нема каліматора. Поняв, побачив. Де він дівся? А, ось. А тепер можеш підтягуватися. Зараз підтягнусь. Блядь, турніка нема, ні, не підтягнуся. Чи, бля, я думав, ти не пошутиш. Так. Так, все, у нас там 3 калаша, якщо що. Хіба ми за сьогоднішній стрім майже все в бетон перевели. Да? На следующем стриме уже буде у нас уже і башня, і Ні, стіни. до Тігеля, звісно, дойти ще далеченько. До чого? Тігель. Це що, після на- сталі надо- йде чи що? Ні, це сталь создавати. Не, я имею в виду на следующем стриме мы уже с тобой достроим башню полностью в бетон и стенку хотя бы первый слой сделаем бетонную уже. Ну да. Следующая 7 ночь будет уже не такая уже и страшно. Слухай, Блядь, спальник, ну спальник. жиробасується, конечно, уже прям плюваки, прям трошки вже таки поднадоїли. Ну а що поробиш? Про водичку ми забули. Скільки там? 3. О. Можеш нагору його ставити. І вигляд тут має чудовий. Свечки мешають, да? Та ні, в мене все так по центру він лежить. Ебать, чуєш, як это... Замість мягкого спального мешка чисто дерев'яний ровик поставить. Ось тут, якщо що, в мене, я скинув первим. Я не думаю, куда свечки делать, конечно. Наверное, раз на два, скорее всего, пускай там будет. Крестец сюда. Улучшение сюда. Штуки сюда. Шальчик сюда. Сюда. Патроны. Ну що, дякую тобі за гру. А ти куди пішов? Так спустися ж вниз. Так, не обяз. Наши спальные мешки тут, а я лягаю отдыхать. Хорошо. Дякую за гру.
Ага. А вам Тоже. дякую за перегляд. Оп, таракан, сука! Сібався здоровий. Коротше, якщо вас цікавлять записи минулих стрімів, вони зберігаються на моєму YouTube каналі. А щоб не пропустити наступні стрімі, натисніть на сердечко. Тому дякую вам за перегляд. До наступних стрімів. Ти пригаєш.